Ей, всім привіт! Ну, це ми, ви пізнали, так давно не бачилися, але це вже п'ятий ювілейний випуск мультитреку. Я радий, що ви всі поставили коментарі оці, написали лайки, сповіщення, що виходить нова серія. Якщо ви це не зробили, зробіть зараз, бо це унікальне, єдине таке шоу взагалі в українському ютубі. Так, так, це реально унікальне шоу, бо тільки в ньому Альона Альона і Джері Хейл ще поки не брали участь. Але все можливе, тож давайте починаємо найпотужніше шоу мультитрек. Погнали! Я вітаю вас. Я сам можу називати. У мене ще питання по правилам. Я обіцяв, що буду в п'ятій серії. Пізно. Ви пізно сюди прийшли. Я тебе знаю, що... Не знаю, мені дуже подобається, воно мене чіпляє. Там-там-там. Це текст пісні для Микити Оксе. Він повинен вибрати любу, будь ласка. А давай фіт зробимо. Ні, якщо це все не вийде, ми просто якусь із твоїх пісень переведемо на українську. Хочеться в ігрушки якісь поіграти. Let's go! Правила шоу. Всього за 12 годин двоє зірок і двоє ведучих створять хіт. Їм треба встигнути. Підібрати лук під новостворену пісню. Створити танцювальний номер разом з хореографами. І в той же вечір на унікальній сцені прокачати гостей, які прийшли оцінити хіти. На героїв шоу кожного разу чекатимуть випробування, від яких залежить, як саме пройде їх день. Переможець отримає 50 тисяч гривень, які задонатить за власним розсудом на благодійні цілі. Дивись українське, слухай українське і отримуй задоволення. Поїхали! Ну що, ми вже готові представити вам суперових артистів, Даш, прошу. Зі мною сьогодні красивий, талановитий і просто перспективний кавалер Нікіта Алексєєв. А я так ще щось. Вітаю, радий бачити, які всі красиві, усміхнені. Вітаю вас, друзі, привіт, мультитрек, привіт, Україно! А я хочу покликати не свою артистку, а та, яка буде поруч зі мною весь день, а я буду поруч з нею. Представлю її назвами «Їж пісень». Сьогодні буде трошечки холодно, бо зима на вулиці. Можливо, хтось з вас може дати їй своє ім'я. Скоріше за все, у мене буде інфаркт від радощів, коли вона переможе. І знаєте, хтось, можливо, Даша захоче її купити, але це не вийде. Лілу 45! Заморочився так? Да? Круто! Альбом «Чорний лебідь», будь ласка, всі слухайте. Я дуже радий, що ви поруч з нами. Я теж рада, тут до речі. Тут стоїте, погодились. Да? Ось. А ось і перше завдання, яке вирішить, хто буде сьогодні їхати в комфортній тачці. Впізнайте український хіт в стилі рок, зупиніть музику і наспівайте цю пісню. Хто перший, тому бал. Набрали 3 бали, отримуєте комфортний автомобіль, смачний сніданок та обід. Якщо програли, ви сьогодні, запам'ятайте, без автомобіля, але з провідником, який знає всі дороги пішки. Використовувати власний автомобіль чи кошти заборонено. Можливо, вас підвезуть безкоштовно, або, як варіант, кошти дадуть перехожі за круте виконання пісень. А, ми просто без нічого, якщо продаємо. І ще, також на вас чекає пікантний обід. О, пікантність? Суші здорового тіла. Сподівається вона. Я зазначу, Лілу. Чому, ну, може, не хочете на тебе тиснути, я жодного разу в першому конкурсі не програв. Ну, точніше, артисти. Нічого страшного. Нічого, все рівно. Давайте одразу ж по правилам. Ми граємо брудно чи ні? Тому що... Ні, ніколи. Мова постійно, але ми ніколи. Ми не маємо права показувати. Ти бачив, в коментарях реально пишуть, що ти несправедливо граєш. Будь ласка, прислухайся до глядачів. Ні, я просто дивився останню програму, і там Вова так і каже. Ми спокійненько, якщо впізнали пісню, піднімаємо ручку і тихесенько наспіваємо пісню. І Саша. З твоєї команди, до речі. Вона була з твоєї, так? Злата це була з нею. Ти готова? Так. Ти готовий? У мене ще одне питання. Я маю довго. Ну, ходити пішки, тому я хочу все знати. Дивіться. Може я надягнути кросівки, так? Так, це по-перше. Ми вже спеціально програємо. Ми спортсмени. Кажи ти. Бачиш, який ми чемні. Неважливо, хто виграє. Ви повинні ненавидіти один одного. Неважливо, хто виграє. Я приспав вже їхню пильність. Неважливо, хто... Коротше, я хочу спитати, якщо ти впізнав пісню, але, можливо, не пам'ятаєш всіх
слів. Ну ти дуже класно там намугикав. Ну, хоча... мотивчик, як Ліслюк в Шреку. Хоча б декілька там. Слів звідти. Хоча б три слова. А, три слова. І чи виконавця. Хорошо, думаю. Окей, або одне слово. Давайте, такі, може бути, спробуємо. Поруч з нами, шановні музиканти. Тож, let's go. Що ти знаєш? Ні. Ну, теж так не знаю. Правильно меска? Давай, піднімай. Є. Ти знаєш, а зорі також співають. Ти співаєш, так, я знаю цю пісню, правильно? Так, правильно, це вона. Ми перемогли, все, закінчуємо. Клава, який клас, Юрій! Ці твої листи, то моя макулатура, а вона не піше, то вона гуляти, а ми все ми принесем щось з ресторану. Знаєте, про що я пісню видумала? З нами мама Тереза, діва Марія. Ну, але вона схожа по гармонії. А це вона була, мама Тереза? Ти що? А ми ж я справді наспівав. Стоп. Воно ідеально підходило. А тепер давайте розбиратися. Знаєш, чому прикол? Ви відгадали, радієте в цей момент. Навіть, і от ви подивитесь, я нічого не кажу. Лілу повертається і каже, а я думав, що це музикант. З нами мама Тереза і музикант. Так це вона і є. Чекай, але... Чекай, давайте розбиратися. Альона Джона і Джері Хейл украли пісню у Скрябіна про всі твої листи. Диви, випадково, я нічого не казав, клянуся. Просто випадково, один-один тоді виходить. Але я бачу, що там продюсери трошки підсуджують. Ну, ладно, ну, то таке. Це ми знаємо, ми знаємо. Ми одночасно знаємо. Давайте на язика. Давай ми не будемо трусити кулаком. Давай так. Перші до трьох перемог. Так, перші ножиці. Цу-є-фа. Все, ми перемогли. Сама запропонувала. Кажи тоді. Тара-та-тара. Ну я... Так, я теж знаю, Нікіта. А ми при чому знаємо і виконавці, і знаємо і пісню. Ну тоді, виходить, ми можемо сказати. Коли ти наодинці, всі на кладу. Серйозно, це вона? Давайте запитаємо. Це бумбокс? Так, це бумбокс, коли ти наодинці. Я пам'ятаю це пісню. Це пам'ятаю. Я з нього знаю, Нікіта. Пусти мені так прикро, я в 9 класі в наушниках йшла в школу, слухала цю плакала, пісню. Плакала. Так, а я зараз 35, можу слухати як 2-1, ми попереду. Ах. Тобою вдвох сетцвіт. Сетцвіт, це вона? Сетцвіт касети. Знаєш? Ну, вона поспіває. Це сетцвіт касети? Є. Все ясно. Та ні, чекай, стоп, ні. Та вже все. Давайте а може послухати пісню переможно? Я просто не дуже енергійна, мені
найбільше енергія знадобиться, щоб іти пішком до студії, тому що ми чуть-чуть програли. Який зараз? П'ятий випуск, п'ятий раз. Йому раз програли. Слухайте. Ну, ми дуже рано просто почали радіти, але, якщо чесно, в мене не було сумнівів, що ми програємо. Я готовий читати всі коментарі в теплі і поки ми їдемо в автівці. Я готова їх писати. Я перший раз не буду глазувати, я вітаю вас. Чесно не буду глазувати? Ні, чекайте, в мене ще питання по правилам. Скільки тут два співака, співачка і співак, вони мають виїжджати на своєму комфортабельному авто десь на півтори годинки пізніше, так і буде. Ми на студію, тому що поки ми дійдемо. Так і буде, знаєш чому? Поки ви будете йти, ми будемо снідати в цей момент. Ой, все, пам успіху. До зустрічі увечері. Я вже вас ненавиджу, добре, що ми не будемо. Нічого. Оце шопочки, ніхто не очікував такого. Ні, я жартую, я всіх люблю, я за мир. Так, пішли посіду, ми вороги. Одягаємо зараз кросовочки і погнали замість залу. Вперед. Давай поможу тобі, вона важка. О, дякую, реально жартую. Це... Марк? Це хто такий здоровий? О, Боже, добре. Ну що ж, я обіцяв. Вітаю. Ти тут працюєш зараз, десь? Я обіцяв, що буду в п'ятій серії. Ось я. Вітаю. З нами. Раді бачити. З вами. Раді бачити. Ти заліз машини. А що, це теж? Це не людина, а машина. Клас! Давай поснідаємо з перемогою тебе! Блін, дякую тебе теж. Але було б цікаво, якщо б ми ходили пішки. Звісно. Це краще, ніж автівка. Боже, дякую. Поїсти? Це взагалі не покарання ніяке. Ну як це? Я їх сам робив. Боже, як смачно. Клас! Це фірма на штучку. Класно. Ну дивись, ми маємо підкріпитися, я так розумію, перед тим, що нам іти 40 хвилин. Що хочеш поїсти? Ну то, що срукали, воно щось цікаве. Ну я хочу один сирник вкрасти. Мені не зрозуміло, що це посередині. Тут вай, тут якесь яблучко ще є. Дивись. Слухай, я читав, чому, знаєш, ти лілу 45, і я думав, ну, це, типу, прикол чи не прикол, що ти реально вже 45, було просто вільне число, і тому... Ні, це не прикол, це правда. І все? Так. О, гарно. Дякую. Чайочок. Все як треба. Добре, що ми тебе зустріли. Тому що нас викинули з цього ресторану, сказали, звідси. Мене вже дістало, що Даші постійно, от такі умови дістаються, тому я прийшов на перемогу допомогти. А ти ж професійний ходун. Допомагач і допомагач, так. І кухар. І кухар. Просто Марк скільки пройшов, ну я сподіваюсь, ви знаєте. Скільки ти пройшов за це життя? Скільки пройшов кілометрів по всій Україні, збираючи донат. І, до речі, я зараз нагадаю вам, що кожен ваш лайк під цим відео конвертується в донат. Тому класуйте і буде круто. Да, це буде прекрасно. Якийсь тіп випустив ремікс в Росії, да, на твій трек. А що, що це? Ну, а я не знаю, як це. Ну, типа, мені просто... Я дивлюся «Гру престолів», бо я в депресії, поняв? Я вирішила подивитися. Класний серіал для того, щоб витягнути себе з депресії. Ну, так, в плані того, що я після Нового року погано себе почувала. Чекай, я хочу подивитися, на чому. Скільки нам йти? Ну, дивись. Слухай, ну для Марка це взагалі на відстань, я думаю, щось тече. Дивись. Все тече від мене. Пішком 38 хвилин. А якщо ми будемо ловити тачку, станемо... І просто голосувати. Да. Просто кожен з нас отак. А давайте спробуємо все. Давай. І метро, і тачку, погнали. І чайок. І чайок спробуємо, і бутерброди спробуємо. Бутерброди, клас. Боже, в мене вже всі руки мокрі. Саша, мій продюсер, каже, типа, росіяни випустили ремікс. Типа, думаю, ну, а я? Ну, типа, в смислі? Ну, я не розумію, як це можливо. Типа, потім мені пише Рома, журналіст, каже, типа, привіт, ти в курсі, що типа випустили ремікс на твою пісню? Виходить, що типа, якщо ти робиш ремікс, то ти можеш вказати артиста, і це типа з'явиться у нього на сторінці. Так можна? Ну я не знаю, ну якщо воно з'явилось там, типа, ну хто його пропустив? Добрий день. Добрий день. Так, ну що? Давай, Марк, ти будеш екскурсовод наш сьогодні. Да, розказуй. Ну, це Київ. Ага, дякую. Це у нас костюм. До речі, а ти там грав?
Ні, там я ходив на концерт органної музики. Там чувак сидить в машині, може просто зайдемо сяду. У тебе ж є чітка позиція, що ти ну, при всій популярності ще русскоязичних треків, що ти не все одно не виступала, там, типу, не їздив. Чому? Ну, я, по-перше, не хотіла ніколи в житті виступати в Росії. А ви не підвезете нас, будь ласка, до Хрещатика? Ми заходимо, так? Є у вас можливість підвести нас? Ми тут передачу знімаємо. Є? А ми всі не помістимось, вже. А, треба нас всіх, так? Да? Так. Дякую за те, що ви така чемна людина, бусик, що ви да? погодилися. А це ваш? Ні. Добрий день, будь ласка. Можете нас підвести до Хрещатика? Це Микита Алексеєв, Даша Кубик і мене. Да? Можемо? Марк, можна сісти? Здається, це машина, в якої Вова має знову. Бешкетники. Скільки в нас добрих людей, всі хочуть нас вести. А я так здивувався, що він, сідайте. Звичайно, ну там ми ж домовлялися. Я знаю мультитрек шоу, я хотів з вами їхати. Коли почалося повномасштабне вторгнення, типа, ти дивишся на себе зі сторони і розумієш, типа, чому там люди могли задавати питання, о, я думала, що це там типа російська співачка, типа чи ще щось. Бо ну, вони ж ніхто не знає, типа, що я робила до цього, там, типа, ніхто не знає, про що я говорила до цього. Ну, у тебе і не так інтерв'ю багато, я тобі скажу. Так я не люблю давати. Так, от, щоб хтось знав, що ти робила. Впускати в своє серце і в свою особистість так багато незнайомих людей, типа, це складно. І я більше про. Я дуже чесна в своїх піснях. Якщо вони хочуть щось про мене дізнатися, то вони можуть їх просто послухати. Марк, розказуй, скільки ти пройшов, який рекорд? 100 кілометрів проходив за добу. Ну, навіть трішки більше, ми не впоралися за 27. Шикарно, тому що собаку знайшли. Молодці, це вообще. Ні, у нас сьогодні програма про тебе, ти не переживай. Мені здається, що Нікіта, ну, людина, яка... Людина похвала, я просто. Я завжди, так, да, я просто молодець. Хочу бути класним другом, класним другом. У мене просто нема друзів. Серйозно так називаєш? Да? Блін. Та, ні, є, ні, чесно. Ну, ні, в мене є, але їх дуже мало. Так, їх не повинно бути багато? Так, да, згодна. Справжніх друзів не повинно бути багато. Це правильно. У мене найкращий друг – це моя собака. У тебе є я собака? Я найбільше. Так, да, є. А Марк якраз теж знайшов побереш собаку. У мене французький бульдог Нео. Нео? Нео, да. Да ну. Да. Дай загадаєш, який фільм ти чесно, любиш. Чесно. У мене просто собака, її звуть Трініті. Я не вірю! Серйозно? Я не вірю, це правда. Да, серйозно. Я ж кажу, що. Ні, чесно, буде... Нео? Так, да, так, да, так, да. Ні, а серйозно. А в мене собака, її звуть. А давай, морж, філозина. Вгадав? Скажи, так, я так співпала. Ні, чесно, якщо... Я не розумію, типа, сенсу в інтерв'ю. Плюс я вважаю, що журналістика у нас, типа, ну, у нас дебільні питання. Скільки разів тебе спитали, типа... Чому я дантес? Да, чому ти дантес, типа. Багато. Є фраза у людей, яка мене сильно роздовбує, називається так, вона так. Я, звісно, розумію, що ви втомилися, але можете ще раз сказати? Що, здається, у нас мало часу. Да, да, треба треба поспішати, друзі. Я пропоную пробігатися. Якщо чесно, то треба швидше. Поспішаємо. Все, все. Я не зможу, в мене штани репнуть. Нам треба поламатись, щоб нас підвезли просто. Це ж машина-евакуатор. Ні, нема. Але я думаю, що зараз хтось приїде в поліцейській формі. О, повітряна тривога. Тривога, бомба. Якщо що, хочу сказати, що ми сьогодні знімаємось якесь 7 число. І ранок просто жахливий. Почався з балістики. Так, але ми, звісно, я не знаю, для мене дуже важливо, що культура не повинна нічого боятися, не повинна вмирати, і ми повинні творити далі і створювати свою ідентичність. І сьогодні, до речі, ми так класно філософськи твою порозмовляли, що аж засиділись, але ми сьогодні з тобою... О, покажи браслетик. Оце? Да, прикольно. Що ми... Це тобі хтось подарував? Ти сам зробив? Так, да, це мені виліло. Я всій команді на Новий рік своїй музичній команді зробив браслет. Ти просто вже час, ми час там стояти можемо, господи! Слухайте, а ви не зможете, будь ласка, до ЦУМа підвести? 4 людини. За чай. У мене бутерброд, будь який ласка. Який бутерброд ще є? Микита Олексій, будь ласка. Бутерброд, бутерброд. Нам сьогодні треба до вечора написати трек.
поки, ну, нічого ракета ми не прилетіла. Ми напишемо, ми будемо в підвалі. До речі, ми дійсно будемо в підвалі. На студії буде в підвалі, тож давай, ти трошечки піділась? Так, звісно. Ти не хочеш поміж нормально? Та ні, я не думаю, що поміж. Забрати, да? Хочеш, можемо взяти з собою. У нас, якщо що, є деньги, є магазини. У нас ще є обід, ой, все, погнали. За один день ніколи ще не було такого, що ти писав пісню? Ні, у мене було таке, що я один раз робив пісню. Рік? Один раз на рік? Ні, один раз робив рік по часу пісню, і вона не вийшла. Блін! Уже не актуально було, пані. Слухай, ми можемо її сьогодні? А ні, це ж буде нечесно. А ми чесно граємо. Зараз я передихну трішки. Чуть-чуть заморилась людина. Я прям зараз точно не згадаю. Квіточку. Боже, яка бомба. Блін, а можна подарувати квіти? Блін, от би хтось квіти подарував. Такі красиві дівчинці. Даруйте, купуйте і даруйте. Угу. А що, перше? Таку маленьку, така скільки коштує? Навіть не натякала. 200, ого, така маленька, така дорога. Ну, нічого не жалко. Буде у вас решта? Дайте, будь ласка. Ви просто даруєте мені квітки? Це тобі від нас з Марком, конечно. Дякую! Ну, щоб в тебе було сонячне настрій сьогодні, щоб це нам помогло. Круто! Це надихнуло тобі. Потім обріжете, де я випросила в них ці квіти, і будете вишивати, вони просто самі мені подарували. Я так теж граю, да? коли такий, вау! Вау, блін, добре, непогано, блін, а який третій буде? Ти знаєш, потім... коли взяв фа-мажор, а потім прибрав середній палець, такий, вау! Обережно. Боже, люди, вибачте нас, будь ласка, ми просто дуже поспішаємо. Смішно, що ніхто, ти нікому не заважаєш, а ти, вибачте, будь ласка. Пісня, спочатку пісня. Да. Ні, пісня, ну, про метро, ну, будь ласка. А про метро яка? Я так люблю. Я обожнюю те, як грати на гітарі, я прямо її не роздупляю, але на ній граю, бо мені... А ти, типа, не знаєш... Ні, то я в цілому знаю, але я не так її знаю, наприклад, як гітаристи, фано. Гітаристи, як фано. На фано мені все зрозуміло. Мені не зрозуміло ні на гітарі, ні на фано, типа. Особливо, коли кажуть, що на гітарі навчитися, дуже легко грати. Я такий... Ні, це пусть. Я так люблю київське метро. Метро. Тільки метро. Дуже шкода, що затопило пару станцій. Якби мене звали хоча б Дмитро, то можна було вже випускати цю пісню. То я би був дікусар, і в мене були б танці. Вау! Все, я спокійний, в мене сьогодні такі поети. Якщо це не вставиться, поруч зі мною. Я... Ставте, будь ласка, просто. Да, а що? Нам ліворуч, нам ліворуч. Право, ліво, сюди. Да, да. А що ти в дитинстві слухала? Мрачняк? Я не знаю, чи можна це казати. Black Sabbath? Ні. Типа, у мене батьки їздили на дачу, і я з ними. І вони їздили під Семена Сліпакова. Типа, і я їду в машині, мені ригать хочеться. А скажи краще ти, які з пісні слухаєш? І взагалі чим... Надихаюся? Так, надихаєшся. Недавно був день народження Кузьми, і в мене такий іноді є період, коли я слухаю тільки його. Чесно? Ну, не тільки його, але він класна дуже людина, його реально не вистачає. От, і... А ти був з ним знайомий? Ні, ще не встиг. А з українських? Дуже класно, от у вас був перший випуск Кола, Чіф. Да, Чіф. Прекрасні, дуже класно, вони імпонують мені як артисти. І сьогодні ще одну класну пісню напишемо. Так, я люблю гурт Казка, я люблю гурт Творчі. Ще дуже сильно. Це мої друзі, бо зараз би не сказав, мені потім було... Я брала кнопочні телефони батьків, типа записувала на диктофон, як я співаю, і співала їх пісні. І я до сих пір можу послухати, як я співаю на диктофон, типа Nokia. You want me?
dream, baby, please. Oh, oh, turn, turn down. Старі пісні. Я думаю, що якщо я помру молодою, і хтось захоче зробити документальний фільм. Чіп. Сядемо чи будемо стояти? Так, я. Давайте будемо стояти. Ще насидимося. Ні, ну якщо хочете, сідайте. Ні, не хочу. Боже, класна у нас компашка. Всі зараз сидять там, сумують, жирують. Їдять. Їдять. Насправді, реально, от скільки я разів програвала, 5. Так, усі 5. Усі 5. І реально веселіше постійно було програвати, тому що день проходить якось класно. Типу, різні пригоди трапляються, це прикольно. Можемо грошей назбирати. Якщо є пакетик, ти можеш поспівати, можемо так пройтись по вагонам. Скажи, як ти пишеш пісні? Зазвичай в мене, і, ну, я не знаю, що я більше пишу спочатку, типу, чи слова, типа, чи музику. Буває одночасно, а буває, типа, я просто, ну, я люблю писати тексти, типа, і це було ще з дитинства, насправді. Типа, просто тексти чи вірші саме? Вірші, угу. Тексти, ну, типа, я і прозу писала, типа, я п'єси писала, типа, сама. А тобі було би так, от, соромно би таке робити? Ні, що, хочете? От ти така людина, що готова на такі подвиги? Да. Ну, це я тебе не на слово беру, я просто цікавлюсь. Та, ну, з вітром, ну, і що? Ми розбиваємось на мільйони уламків. Я тебе знайшов із тисячі тихих сяїв і сотень моїх світанків. І буває, що я пишу спочатку або першу фразу, типа, і від неї відштовхуюсь, просто вірша, і потім вже посеред вірша визначаю, що це може бути пісня і що там якась частина може бути приспів. Станція Майдан Незалежності. Перехід. Виходимо. Будь ласка. А ти часто їздиш в метро взагалі? Ні, ну я все ж дуже багато їздив на метро, звісно. Угу. А ти часто реально їздиш на метро? Ну точно ж підходять дуже сильно фоткатись там. Так, звісно. Я теж вчора їздив. Вчора? Да. Підходили? Ні, під'їжджали. Ну, на метро. Да. Я ще просто не готова перейти до того рівня з хлопцями, як з казкою, де ми просто, коли не знаємо, про що говорити, ставимо один одному дурацькі питання. Але нічого, у нас ще буде весь день. Все попереду. Ти ж бачив, да? Це? Я бачив, я дивився, я вивчив всі ваші шоу, я відмінник. Я не так давно написала пісню, яку я почала з приспів. Ну, це, типу, знову був вірш, коротше. Я розсиплюсь у спогадах, розтану у снах, я сховаюсь у мертвих байдужих снігах, і я замкнуся у темряві, з нею змішаюсь, зрозумію, я ніколи не залишаюсь. Ну, слухай, така у нас студія, я би сказав, ну... А ти знаєш, що там за студія? Не знаю, але якщо вона... Як це смішно! Ну, така у нас студія, ще не був там. Мені просто прийшов, типу, в голову сам вокалайн, типу, цих слів, як приспіла, що ти сказала зараз, вокалайн? Вокалайн. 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 Поясни, будь ласка. Вокалайн – це вокальна мелодія пісні. Тобто є акустична мелодія пісні, може бути мелодія там в програші, наприклад. Але це інструментальна мелодія. Ти можеш так просто вийти погуляти? Так, ну? Та, ну, а що ж не можу? Ну, з друзями. Я постійно... А, з друзями? Ні. Можу сам, без проблем. В мене їх нема. А чому ми стоїмо? Йдемо. Я тільки з собакою гуляю от 3 рази на день. Коли починається пісня, вже перша фраза має бути промовиста. І тому, якщо я розумію, що в мене немає цієї першої фрази, яка може вже взяти, типу, і звернути цю увагу, то мені не варто, напевно, типу, і не варто писати цю, ну, пісню. Ану зараз, я просто на Хрещатику, да, я не можу це не запитати. Да. Добрий день, скільки коштує ваш лук? Ну так, і мене на Хрещатику знімаються такі питання. Це вам? У Львові, на Хрещатику. Відно в те. То Львів. Що, скільки коштує? Це безцінно. У мене є вірш там. 36 гральних карт, 36 драматургічних сюжетів, всі ми проживаємо їх, воскресаючи мертвих поетів. Акторсько-драматургічний тренінг, коли тобі, типа, дають 36 карт, типа, цих наклейок, тасують, типа, і ти тягнеш, і тобі там випадає якийсь, типа, ну, сюжет, конфлікт, розлучення, чи там, типа, зрада, чи пробачення, типа. І там це все описано, ну, і ти на цю тему або фантазуєш, або
Ну, я не знав такого. Це дуже прикольна штука. Можна, ну, як буде час, я вважаю, там, з друзями десь зберешся, можна пограти і, ну, спробувати понакидувати. Це як брейншторм. Що все навколо, світ крутиться навколо 36 гральних сюжетів. І ніколи не знаєш, яку карту ти витягнеш, тобі може випасти взагалі будь-яка, типу, варіація, якщо, типу, прораховувати це математично. Я ж вам ще раз сказав, що зі мною ніхто не спілкується майже. Я вон касі писав. Що, а що писав, з тобою? Ми знали та з Марком. От подивитись потім. Гуляєш один, ніхто з собою не спілкується. З собакою по третій разу на день гуляє. Чекай. Я жартую, насправді в мене багато є. Ну, та ти. О, теж, теж моя подруга по водороборода. Ні, чокнемось. Ну, добре. Шикарно, шикарно. Та ні, ні, я хотів чокнутися, але... Ну, вийшло так, що поділився. Одразу розумієш, що ти начитана людина. Я не читала книжок. Звідки тоді такий багаж? Ну, я не читала багато книжок. Ну, я в дитинстві прочитала Ромео і Джульєту, Хазяїна, бо мене в село відправили на 2 місяці, поняв? І дали шкільну літературу. Ну, і я ще провинилася перед батьками, і вони змусили мене реально це читати. А як провинилася? Це цікавіше. Я вкрала в дитинстві у своїх батьків 100 доларів і пішла, коротше, ми з моєю подругою. Це вже мова історія, насправді. Типа, я дзвоню Юлі, це моя подружка з 3-го поверху, а я на 7-му живу, типа. Я кажу, є діло. Ну, вітаємо, вітаємо. Вітаємо, вітаємо. Хоча ніякого свята сьогодні немає, ми вітаємо. О, ну, да. Може під'їдемо? Та ми вже майже вже не потрібно. Ти так і скажи, що давай, ти хочеш корти. Давай, Марк, ну, доїдеш до нас. Ти будеш що не робити? Будеш що не робити? Мені зараз. Я так не вмію. Будеш що не робити? Я фанат. Ви сідаєте чи ні? Ні, я боюся. Я теж боюся кататися. Давай. З тобою. Ти молодець. Ну, давай. Слухай, наче це твоя машина. Плюс 350 гривень. Я не здивуюся, якщо це буде поліцейська якась машина, і він залізе просто туди те. Я не здивуюся, якщо ми, так, в тюрмі закінчимо. Не дивись на цей мотоцикл. Ні, ви там так буде угодити. Не дивись на нього. Що, їдемо чи ні? Ні, нема часу, нема часу. Як круто, що можна оправдатися, що нема часу. Мені було 9 і було 12. Підходимо до цього обміну валют. Юля, 100 баксів, 12 літ, ну куди ти дитині міняєш ці гроші? Нам дають 800 гривень. Я купила, типа, своєму другу зв'язочку мітательну, бо він хотів. Я бабушці купила, типа, з камня, там, типа, агат чи щось таке, знаєш, чи янтарі. Клонний камінь. Та, типа, бусы и сережки, типа, бабушке подарок купила. И серебряну цепочку другій бабушці, типа, а купила. А ти спалилася на тому, що ти бабусям купувала свої? Я, ну, я ж, типа, подарки, все, да, все, знаєш, що такі пакетики. А батька нічого не купила. І ми з Юлією, короче, йдемо, і у нас там був такий магазин, де морозиво, знаєш, що це робили з вафельними стаканчиками, типа. Я пам'ятаю, що ми замовляємо найбільше, і ми йдемо за садиком, їмо це морожене, я з подарками щаслива, я не знаю, як я буду це пояснювати, типа, що я буду робити. І тут мені дзвонить мама і каже, Люда, є 100 доларів? І в мене просто в момент, поняв, я викидаю морозиво, в мене тут починаються сльози, і я просто біжу додому. Я прибігаю, вони так садять мене навпроти себе, кажуть, ну, давай. І я починаю свою бать. А ти ще? І я, типа, ну, якщо горіть, то, типа, так, щоб вже до кінця. Звідки в тебе 100 доларів, типа? 200 гривень я наколядувала на Різдво, типа, там. 50 гривень йшла по вулиці, знайшла. По ітогу я не надумала свої фантазії, де ще 250 гривень. І каже, так що, ти вкрала? Я кажу, так. Блін, такий вітер. О, що, потримати квіти твої поки? Так, щоб тільки щоб не мерзли руки. Жартую, жартую. Який же ти жартівник все-таки, йо-моє. Мені не дуже подобається, коли з'являється якийсь успіх у людей і починається ні з того, ні з того. Хейт? Хейти травля, так. Да. Не... Ти з таким, ну, я... стикався? О, я просто перестав взагалі читати коментарі. А сильно впливало ніколи... на тебе це? Ну, був і один раз був такий момент, що й трошки загрузився, так. Да. Краще... Соманенка почитаєте, буде більше користі. О, красиво. Це, а за що тебе могли хейтити? Ну, дуже багато різних речей, там все стосується і від
особистих відносин, від професійних всяких штук. І казали, що реально дуже накачений, я треба трошки накачений? З цим... Накачений? В сенсі накачений. Чекай, а є таке, що ви трошки зараз образили його? Накачений? Я думаю, ви одразу побачили. Не постої з годинами з Марком. Давай, що ти ще подумаєш? Хочу побажати тобі успіху. Дякую вам, все, навзаєм. Бережіть себе. Та ні, вона ще нічого не побажала. А я вже наперед. Ми зараз будемо писати трек. А його знаєте? Я просто люблю інші, ну, типа, нові слова, які знаходити. Де? Я люблю, не знаю, ну, вони повсюду. Я люблю вірші читати, ну, типа, вірші мені подобаються, але я не можу сказати, що я зачитуюся віршами. Плюс, якщо згадувати театральне минуле, то ти багато там п'єс якихось читав, нових слів вчив, багато віршів вчив, типа, саме на пам'ять. І тому тобі здавалося, що, ну, це воно вже все твоє. Деколи читала якісь книжки, але я не могла дочитати щось до кінця. Мені було складно. Я ще бралася не за художню літературу, а за там, типа, духовні практики, за Ніцше. Я шариш, я читаю 15? Мені, ні, 17, я читаю, я половину слова не розумію, що там написано, типа. Ну, я думаю, ні, треба читати, навірно. Я Біблію, блядь, читала, коли мені було. Ну, просто переговори, щоб. Ну, просто ти Біблію читала? Отак, все, я Біблію читала. Я Біблію читала. Дякую. Коли мені. А як твій жанр називається? Попса. Це поп-мюзик, так? Да? Це поп-мюзик, так. Да. Це круто чи ні? Я ж не знаю, це треба у вас питати. А ти багато пісень своїх перевів? Так, да, вже 4 ми переклали пісні. На яку мову? Ні, на рідну. На англійську. Так, звісно ж, на рідну мову. І я дуже радий, що це сталося нарешті. Ми дуже довго до цього йшли. Як ми зараз? Так, як ми зараз до студії. Купую щось таке саме, але на твій характер. Типа, а що це таке? Хелло! Вау! Хелло! Привіт! Поки ви не знімали, ну, ми було... розбили. Ну, як ми? Володя розбив гітару. Ну, якщо ви думаєте, що тільки в цьому прикол, ні-ні. Увага. А зі мною команді буде класно. Рок-н-рол. Може, зараз розпадеться вже квітка трошки. Блін, дивись, спокійно, спокійно, це був жарт. Я ж жартую сьогодні цілий день, тому ти не переживай, все нормально. Не можеш не перебувати. Так. Я не можу. Вже закінчується заготовлені жарти. До речі, як ти ставишся тут? І виходимо, співаємо. Класно дуже. Мене ж попередили напередодні, що... Що треба класно ставитися, так? Що треба так буде відповісти. Да, що... Це жарт. Це жарт. Ну, то, що ти попереджує. Ще другий раз. Де саме жарт? Так, що вони подумали, що ви ще вже чуть. Так, що ти просто так просто робиш це. Так, коротше кажучи, я дуже класно відношуся до неї. Це от якраз... Якраз... Боба. Це не жарт, я йоб***ю просто це. Скільки, обтряхнися трохи. Це не жарт. Ну, я хочу сказати, що так, як я розбив цю гітару, я як музикант, я знаю, наскільки це... Ну, Лілу класно відреагував на це, але я зараз буду займатися трохи покупкою нової гітари. Лілу мені сильно подобається. Так, вона молодець. Її пісні, я прям на пам'ять знаю. Там текст пісні, я зараз намагаюся його забрати. Це те, що принесе... Виграш, Нікіті. Так що, нехай буде ще більше з'являтися таких класних, нових, молодих імен в музичному просторі так. України. Можна, будь ласка, текст пісні. Це заспіває Нікіта Олексій, будь ласка. Це вже в мене передвиборча моя компанія почалася. Все з квітом. Да, я фальто. Це текст пісні для Микити Олексія. Він повинен виграти Лілу. Будь ласка, дайте текст пісні. Ви гарний композитор. Ви класно написали пісню. Будь ласка, ми хочемо заспівати. Так що, голосуй. А чекай, ми вже прийшли. Це що, якісь приклади? Акт здачі приймання робіт ми, що наші підписалися виконавець поп. Та упережно, будь ласка. Стоп. Все, на студію. Там текст пісні. Доброго дня. Я сьогодні буду вам писати музику. Це клас, дуже. Мене звати Влад. Це мене вам. Люда. Може, на вулиці. Добрий день. Дізналися, як звати один одного. Так, мене попросив Женя прибирати курточки. Окей. Це, по суті, спасибо. Моя функція сьогодні на цьому шоу. Так, обережно, не задіньте. Це муза. Нікіта Олексєєва, не обережно. Я не розумію. Я просто не можу. Має бути воно. Це студія, музикальна студія? Є номер телефону. Музикальна студія. Туди?
Боже, дякую. Добре, що ми знайшли дякую. Середину. Все, дякую, можна забути. Ух! Так. О, а чесно трек записується з нуля, чи ні? Да, ти да, що думаєш? Я думав, що ти підготувався, такий, ну, блін, я так хвилююсь. Ні, так я кажу, улыбаюсь. Ні, ні. Так от теж слишиться і музика, так? Так, є таке, що можуть бути якісь маленькі заготовки. Така у мене є демка. Так органічно, так хорошо, було супер. І хай колеса натуркаються землі. Нема далі приспіва. Я б, якщо мені сказали б першим бути в такій програмі, я б не погодився. Ага. А от я подивився, вже вийшло 5 випусків, усіх виходить. Це взагалі якесь знущання насправді. То ми їхали на, хоча б їхали на тому Запорожці. А ні, слухай, а ми? А. Зате буде про що писати пісню. Думала про приспів, і я не могла заснути. І я сьогодні в 2 часа ночі записала, типу, вокалайн. Привіт, привіт, привіт. Привіт, сам продюсер. Привіт, привіт, привіт. А, здається, смішник би це не був не він. Все, проходьте, привіт, сюди, Даша. Коля. Да, Нікіта, дуже Коля. Приємно. Проходьте. Коля. Давайте, після вас. Оце буде приспів, типу. А ну давай, а ви а можете хтось записати? Давайте зараз запишемо це. Мені, якщо чесно, типу, це знаєш, як ще одна пісня. Ні, подожди, ну ні. А де розуватись? Не потрібно розуватись. Не потрібно? Не потрібно. Вау! Вас так не потрібно розувати. У вас так чистенько. Пощастило людям з пароватими шкарпетками. Що ви думаєте? Я думаю, що можна прям гітарку отак і на початку лишати і з якимось електропіанінком отак. Але хочеться, ні, щоб вона вйобувала спочатку, поняв? Типа, хочеться да, лайк. Да, цей бойчик, ну, типа, це прям розривчик. Хочеться, а на прихорус вона, можна типа... дати, знаєш, пряму бочечку з живим басом і на припеві да. вже дати. Та мій окей. Продюсер, знайомтеся. Окей. Ні, а сам головний да. друг, новий окей. друг. Уже, окей. Уже різко да, став. Миттєвий друг. Бо він в піджаку просто. Він але продюсер. Ви також не були знайомі, да, до цього? Ні. Даша, ми менеджерка сьогодні... наша. Так, да, ми сьогодні вперше познайомились. Так, і все, це вже на все життя, дружба, я вам кажу. Я гітару купую, реально, з гітарним домом переписуюсь. Коротше кажучи, я дуже хотів, щоб, знаєш, ми мене побачили в новому амплуа, трошки відійти, показати. Давай не відходити, давай тут залишимось і будемо писати трек. Давай, давай тут. Але це буде не сьогодні, тому що в нас дуже мало часу, тому я дуже хочу зробити такий трек, в жанрі для мене звичному, так? Звичному, да, по якому мене знають, угу. Тобто лірика, такий треп-поп. Прошу звернути увагу на те, як зручно грати люди. Саме так. Чисто сніданочок зайвий був. А воно мені просто давить. Я не розумію, на що придумали штани, які можна... Я в цілому завершу це речення так. Навіщо придумали штані? Я спеціально взяла кофту, поняв, що перекривати, що я розтягую ширинку. Я подумав, що слово «срібло», воно, знаєш, воно могло б стати символом для цієї пісні, якимось таким хуковим словом, якщо його якось наповнити, не те, що це там просто залізо, знаєш, якесь, а типу якось метафорично. Якось красиво метафорично, ну, срібло — це друге місце. Нам щось не... Чого? Ну, мені нам треба перше. Давай щось про золото, є варіант? Ні, ну, а дивіться, я просто, я ще скажу, сьогодні ще Марк прийшов в цій шапці, ти вся... Ну, така сріблясто. Ні, в тебе ж була така сіра шапка. Ти вся? Так, вона вся, я її знаю, вона точно вся прийшла. Тому стіл у нас теж срібний, якщо ви помітите. Так що все це не просто так. Коротше кажучи, я там, в мене є пару вже фраз. Ну ми сьогодні, Дашу, твої смакові рецептори. Тобто ми будемо казати, як туди, як сюди. Добре. Де прибавити, добавити. Я пропоную почати з просто акордів. Так, і в мене, знаєш, в мене було в голові якесь, от фано, знаєш, таке, типу, там, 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 там. Щось таке, знаєш, щоб, типу, ну, ти там далі продовжиш. Ну, він, ні, він зараз пойме. Так, давайте ми почнемо записувати гітари, почнемо просто збирати цю структуру, визначимо BPM і почнемо писати, що у нас є. Стоп. Не забуваємо, що не всі в музиці шарять. BPM!
це темп музики, типу, там, швидкий, повільний. Вимірювали пульс серця, типу, 128 BPM, це, по-моєму, вважається середній пульс серця людини. BPM це, коротше, ось. Якщо це все не вийде, ми просто якусь із твоїх пісень переведемо на українську. Немає такого варіанту. Я вже, да, такого варіанту нема, тому що ми вже програли. Все перевели. Ми майже все перевели. По-друге, ми вже сьогодні одне правило порушили. Ми реально порушили одне правило. Я не знаю, чи це Вова так невиразно читав, там, де було сказано, що я просто, якби, я натякав вам, що я подумав, що він каже тільки про учасника безпосереднього, що він не може витрачати гроші. Тому я так трошки натякав, що хто за мене заплатить. Але я все одно неправильно його почув, тому я що взагалі ми всі не могли витрачати гроші. Неправильно зрозуміло. Я думала, що просто потрібно добиратися своїм ходом, але гроші, виявляється, не можна використовувати. Треба було заробляти. Це Ілля, мій саунд-продюсер. Ми з ним разом пишемо пісні. Да, потужні пісні, альбоми, багато альбомів. Тут є, я відчувається сарказм. Може, є лист бумаги у вас тут? Ну, я бачу, що така, звісно. Ти рисувати будеш? Чи? Ні, ти коли пишеш просто, а не друкуєш, знаєш, ну це може там тебе на щось... Зносимо нахрен цю програму. Ні-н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 і-
шоу? Для чого я тут? А, для того, щоб сказати, що ми з моїм другом Вовою Дантесом їдемо в турпожежа 10 українських міст всю весну 24-го року. Тож переходьте за посиланням під відео та купуйте квиток. Їх залишилось не так вже й багато. До зустрічі на пожежі! Твої дуже треки відкриті. Сплалася, неслося, а, тільки... він слухав твої треки. Лайк. Коля слухав. Лайк. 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 Дякую. Лайк. Дякую. Так. Одне поставлю дизлайк. Да, оце мені не дуже подобається. Що таке саунд-продюсер? Господи, ну можна, давайте можемо пісню робити. Пожалуйста, саунд-продюсер – продюсер. Саунд-продюсер займається саунд-дизайном музики, допомагає збирати артисту пісню, займається інструменталом, визвучує, мастерингом, всім прочим. Може якомусь артисту запропонувати стиль, в якому він його бачить, типа спроектувати артиста. Ну все, добре, давай вже працювати. То ти заговорилася, оце забовталася, тебе не зупинити. А можна стік? Ну, а ти знав три слона, на яких тримається Лілу 45? Стіки, депресія і кохве. Світло в кожному із нас. Давай, це буде. Якщо серце без прикрас, то воно колись відчує срібло. А можеш не співати так, як ти... Ну, я думав, знаєш, там, типу... Ой, щось прикольно. Щось такого, знаєш, там... І пішли співати гітарку. Цю залишаємо, так? Да? Ні-ні-ні, це для темпу просто. Ну, це я б залишив. Ну. А це в голові, отак от у музикантів завжди отак от клік. Вони на концертах, от у людей в глядацькій залі, вони сидять, слухають музику, а музиканти сидять і слухають цей клік і свої інструменти, щоб не збитися з темпу. А, така в нас важка роль. Оцьому вусі да. Чутно ось цей клік? Так, да, і тому ми тепер постійно ходимо трошки. А, серйозно? Там не пізно. Ви пізно сюди прийшли. Дайте палки барабанню, зараз буду отак робити. Часайка сам зіграю. А ти поки смієшся, знаєш, що можеш зробити? Другий куплет написати. Так, Нікіте, я не хочу тобі заважати, тому давай я буду робити тобі масаж. Ну, ні, поки ти, щоб я хочу тобі допомогти. Я думаю, так, 94 зробити. Це щось середнє між 90 і 100. Але ближче до 90, чуточку буквально. Я поняв, про що ти кажеш. Да, для того, щоб можна було розігнати в той же час, знаєш? Це саме брейкбіт, типу, так? Та-да-та-па-па-па-па. Угу. Ні, тільки на дошкарпеток. Ні. А я не думав. Ростівніший ринку, сполуховується. А в мене ж спортівки, я хіба можу зняти? Але глядачі не сидять. Поняв, я б теж хотіла бути в спортівках, але мене собака. Поняв, мої собаки спортівки порвали, я їх зашила. Я подумала, що ну, якщо я в них буду. Тепер це домашні штани, так? Да?
Ну ні, я в них хожу просто не на мультитрек. Подих, що один на двох, далі тільки ти і Бог. І це все, що мені так потрібно. Може, не мені, а це все, що вам потрібно. І це все, щоб що ти, вам тепер. Ні, ну він ж про віруй, себе. Віруй. Він ж про себе. Ну що ти причепився до цієї релігії? Ну це ж просто як ви... Ну, я розумію тебе, але ну, як, треба дивитися на це трошки під, іншим, під інакшим кутом. Я поняв, Марк просто атеїст такий лютий. Та ні. Йому взагалі не підходить. Йому ця тема взагалі не підходить. Ух, як красиво! Світло в кожному із нас. Тихо. Якщо серце без прикрас. Вдягнись, будь ласка. То воно. Я вибачаюсь, Нікіт. Що? Телефоную, там щось з собакою. Треба шо? Спасати собаку. Що ви таке кажете? Да. Отак тупо почати і далі потихеньку. А вже на цьому, на прихорусі, можеш трошки навалити. Можна ж якийсь бой. Три, два, один, і колеса надругаються землі, взлітає везе у вирі, повернемось по весні над прірвами, розв'язками, трасами, не помічаючи ні голоду, ні спраги. Ми передбачали катастрофи і поразки. Я б тут кожного бачив, як обкани пастки. Я знаю, що всі переживаєте, з собакою все нормально. О, в мене приїхала, да, мама за нею дивитися, просто бо я ж весь день на програмі. Блін, треба було її сюди взяти. Її консьєржка. Маму? Все в порядку, консьєржка перепутала, дала не ті ключі і не могла зайти додому, а вже зайшла. Консьєржка пранкерша? А як собаку звати? Не. Блін, в мене трініті просто. Ти думав, там не почує цей жарт? Це не жарт. Це не жарт. Мене теж, ну... Трініті. Яка маню... Це ти її врятував, яку? Це ми знайшли в поході. Бозі, ти моя солоденька дівчина. І це не жарт. Все, будемо дружити. Блін, це треба познайомити. Вам треба гуляти разом. Да, це... Я заведу собаку, щоб з вами гуляти. Вова, давай фіт зробимо. Ні, просто це ж прикольна ідея, типу, чи ні? На другий куплет. Я не можу, я можу записатися, не можу виступати з тобою. Проте правил буде. Реально? Ну, буде наша Даша буде виступати. Вона ж не співачка. Не буде нечесно. Ну ладно, ну просто було б інтересно, я просто в голові, ну ладно, все, ну, хорошо. Ну я можу записати, але типу зробити... Ні. Ну давай спробуємо. Світла мало у людей. Типу почати, щоб це була перша фраза. А вам у душі? Далі думати. Просто душі, там буква І, ага. Вона проспівується іноді не дуже класно. Це теж такі моментики. Сама І, типу, воно таке... Щоб тоді було тара-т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 а-
світ, от з висоти чогось може бути якесь уточнення, типу, угу. З висоти, за неба, ні, з висоти, з висоти за неба, ні. З висоти так рідко лине срібло. Так рідко. Ні, типу, з висоти, типу, за неба, але тільки не за неба, з чогось більш, ну, з висоти неба, чогось, так, це... да, з висоти. Висоти. Ні, це може бути уточнення, але не таке, типу, просте, як з неба, знаєш, типу, опасіба, з висоти, з неба, дякую тобі. З чого ще може линути срібло? Типу, це прям логічно, ну, треба думок, продумати. Я не знаю. З висоти твоїх. Планет. З висоти з планет, або з висоти атмосфери. За хмар. Висоти за хмари. О, з висоти за хмари лине світло. З висоти за хмари лине світло. А так срібло повинно бути. Срібло, срібло. Боже, в мене світло, а я, да, забуваю. Якщо людина починає танцювати, ну воно прикольно, це вже, так. То це вже все. Блін, це як ми в кальяні, знаєте, десь. Сидимо тут, спілкуємося. Якщо ні, якщо вже хочеться танцювати, в чому просто штука, що теж має бути якась відсилка тепер у другій половині. Тут ми про відносини, і значить і тут бажано, щоб теж так, було поняла. Про відносини. Затягну затяжку. Я не палю, що. Це херня. Та я поняв. Ну, виглядає як цей, в санаторіях, як ця штука називається. Це корисно, це для горла, ти загорів. Цей мем, да. Ну, да, дякую. А каву можна?
можна, там є кава-машина. Було б супер, що нам би хтось блін, приніс, бо я би теж якоїсь кави би попив. Я вас почув. Моя роль в цьому шоу така. Спасибо вам велике. Ми зараз будемо пити енергетик, але якщо ви хочете, щоб ми сказали, який саме, зв'яжіться з нами, будь-який енергетик. Ми вас прорекламуємо. А, кстати, там же кава є. Де? Кого хтось каву Йоху. Хоче, там. Я, до речі, взяв Боже, її. Боже, він встигає мене джерити, все робити. Да. Я випив, кстати, каву. А ти пробував колись капу оранж? Ні, я тобі раджу. Я навіть такого слова. Я тобі клянуся, тобі раджу. Ні, я тебе бомбом я не для камер скажу, просто я коли п'ю каву, я постійно потім бігаю відлучатися. І тому я п'ю еспресо. Так самочого, тому... це чого? Це якраз для камер, ти сказав? Щоб не відволікатися. Ой, а, мене знімають. Да, ти Боже, я стільки сьогодні вже сьогодні. Не говори, да, дуже зайво, дуже зайво. А ми страшно, не хвилюйся, ми це все не виріжемо. Ми подумалися, що ти заспокоїш, да, Марк, він такий ще, на тобі. Ми дьяволи та, ні, на тобі кави, зараз буде. Тільки ноль, отримаємо цю. Дякую. Та можна, я залишаю. Є? Є, приніс. Ще, да? Ну, можна римо срібло. Кава. Ні, хай буде взагалі, типу, взагалі просто все. Це капу оранж? Нема капу оранж, все, коротше. А як це заборонили тратити дякую. Гроші. І сказали, їмо каву тільки з мультитреку. Я забула, що ми їмо тільки нашу каву, і ось. Їжте, я на цей, Марік, так просто, ти – це все, що мені так потрібно, да? Як тобі? Ну, я б забув, та з тобою бути так потрібно. Їж, моя радість, їж, набирайся сил. Ні, я вже все, я цей шматок. Я ще не все. Ти – це все, що мені так потрібно, хай буде. О, він, утвердили мою строчку. Бутерброди, я закормив. Це добре. Давай, говори, я буду давати їсти. Стопутки, фантомні болі і рецепти на морфін. Ой, моя улюблена, це така мелодія, ця строчка просто не може. Мої стопутки, фантомні болі. Це такий офігенний хіт. Погляд стомлених очей, час не вплинно так тече. Ти – це все, що мені так потрібно. Встань, а ти пливеш, а що в ній? Ні, воно реально лягає сюди. І так спокійно мені, нічого, це не все нове, це добре забути старе. Ні, ми не забуваємо. Нам треба дабли. Так, давай ще два рази запишемо. Так, да, що спочатку, якщо тобі удобно, віддільний куплет, віддільний припев, ну ти валиш все отак. Єде, якщо ми реальні друзі, да. Ми хочемо десь фразу записати. Десь кудись. Обов'язково. Я, будь ласка, я, от не повіриш, але я зараз скажу про те. Щось подумати. Ну, щоб слова якісь, щоб було так, щоб не стони. А то не впізнають. А, слова теж, ну слова... Срібло. Ні, ти хочеш, можеш записати всю фразу якусь. Ну що? Давай. Давай навалимо зразу. Я знаю, що Марк може заспівати тут реально, і він заспіває це. Та я не говорю. Ти тільки про Марка це знаєш? І про тебе теж. Окей. Ми приспів захотіли зробити пачку з беків. І от в цих беках будете ви. Беки. Беки – це буде мій голос попереду, да, уж вибачте мене. А, окей, Нікіта. Тобто ми такі. Ми самозакохані, мій попереду. Окей. Я махную рукою, передбачали катастрофи буразки. Компресор. Знаєте, що таке компресор? Секундочку. Словничок, відділу. Компресор. Компресор – це те, що піджимає частоти і робить вокал більш насиченим і гучнішим, типа є компресори для вокалу, для інструментів. Ну, це я так розумію. Прийде Антон, барабанщик чи хтось, хто саунд-продюсер, вони краще пояснять, ніж я. Я можу краще пояснити. Це коли ти дуже гучно в кімнаті щось робиш, і мама заходить і каже, зроби тихіше, оце компресор. Мама – це компресор, да? Супер. Не питай мене, чому. Може бути, та хай буде. Не питай мене, чому. Оце, да, оце я лишив. Що б лишив? Ну, цю мелодію. Та, ні, ну, все, да, не питай мене, чому. І от, я в тобі тонув, це все ми зафіксували. Ну, пиши, як цей.
Ну, єпа! Мені просто дуже приємно, ну насправді, що ти підтверджуєш мою фразу. Да. Ну, це ще не до, ну, може, не до кінця, типу. Нереалізованість. Опосередковано, так, ми її затвердили, але не до кінця. Ні-ні-ні, те, що написано на текст, на листочку, не виробиш і топором, як кажуть. Це вже буде назавжди. Єсть. Оцей гарний. Да, а що це? Це бочечку ми вибираємо. Бочка це ось, ось бачите, оце велике. Оце теж бочка, тільки воно. Антон, покажи, що таке бочка. А тепер ось, як машина це робить. А машина робить ось так. Jesus! Піду замовлю нормальну їжу богів. Макдональдс, зв'яжіться з нами. Hello, I'm street photographer from New York. Йоу-йоу-йоу. Йоу-йоу-йоу, це мультитрек, камон, бейбі. Бейбі. А все? А ми що, написали вже пісню? Нам залишилося ну, типу співати? Того, типу того, типу того. Може, ми ну, мені здається, да, ну, мені здається, Джоні, записали. Джоні, ти де? Я тут. Слухай, ти хорошо знімаєш. Кружочок Телеграм, всім привіт. Я собі замість телефону. Так, ну все, я зараз нашу, потім я вийдемо. Всім привіт, у нас тут оператор. Добре. Да, і ведучий. Так, Микита, не відволікайся. Добре, та ми вже все написали. До речі, ми реально написали текст. Блін, ви там граєте, ми тут мак замовляємо. Може щось прибрати, якщо треба. Ні, ні, не можна тільки котлету додати. А можна? Все ж таки хочу зробити вам комплімент, що сьогодні о 6 ранку було купа вибухів. Реально, так. Треба про це сказати, я думаю. А, ну, да. Це просто, правда. Ну, да. У нас у всіх, ну, ясно, що не так, як в наших військових, у них кожен ранок, кожна ніч така. Дякую вам лише за все, що ви робите. Низький вам уклін. Для мене чим простіше аранжування, воно чим чесніше. От просто гітара, просто якийсь барабан, все живе. Воно таке прямо мінімалістично живе, що я ну, не знаю, мені дуже подобається. Воно мене чіпляє. А покажи якогось персона... ну, який артиста, вже який вже був. Який вже був. Да, Спородюй. Да, Спородюй. Спородюй, зараз я тобі скажу. Гаррі Поттер чи... чи Гаррі Поттер 2? Ну, я, якщо чесно, вже навіть як наче казка сидить переді мною. Да, так, да, ти круто було не Спородюй. Було не схоже, було не схоже. То я просто пожартував, просто... вже мільйонний раз за сьогодні. Будь ласка, передаю вітання. Інтерактивчик для глядачів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки за весь цей випуск Нікіта сказав слово «я пожартував». Миладочка. Блін, ну ти ж вже трошки брешеш в своїй пісні. Немає рецептів на морфін, ніхто не видає. Ну, якщо ти помираєш. Казав, що ти пишеш про своє життя пісню. Ну, коли ти була така ситуація? Ну, як сказати? Є легке відчуття, що щось померло. А ти дивився Гаррі Поттера? Звісно, всі чесно? Частини, так. Да. А ти дивився? Так. Круто! Ну, я не дивився Володар Кільця. Не дивився? Ні. Вообще. Ну це треш, ну це вже взагалі таке. Ну він, мені не так подобається, як Гаррі Поттер, але там теж щось в цьому є. А ви любите фільми жахів? Я ненавиджу. Чесно? Да. Чому? Будь ласка, люби. Бо мені, бо я сикло. Стоять. Ні, тут Людочка давайте проти. Давайте це... Не хочеш живого сухо? Ну, типа, я не впевнена. Знаєш, початок, я б хотіла... Red Hot Chili Peppers, чуєш? Але б я сюди вже б давала б електрогітару. Хочеться бас в началі прописати, і барабани теж хотілося б, звісно, прописати. Вот, ну, якісь інтересні... Але нагадую, що у нас залишилось 4 години. Да, хорошо. Нормально. Нікіти схожий голос на монатика. Я вже нічого не заспівав, а в мене вже нема, голосу. Там у нього сорочка ще така чорна, велика. Так? Не знаю, я трошки хворий. Давай, танцюй! Ну, а зараз воно ще дасть такий класний барітончик. Отак, розмова така ось. Короче, я пропоную ще записати один дублік, чисто партію, один низ, щоб зрозумів Марк, яку партію йому співати. Да,
да, оцю фігню би навалити, оце іменно це буде класний хук. Це програма Мультитрек. А чуєш? Собака Нео. Да, Трініті. Вже все. Вже треба познайомитись, обнюхати. Як настрій? Нормально. Я в хорошому гуморі, тому що ми все встигаємо. Я, якщо чесно, дуже сумнівався. Так і текст, який, і пісня. Не питай мене, чому. Я хочу з діафрагми стартувати. Давай, це правильно, це правильно. Стартувати з діафрагми. Я постою в своїй стандартній схемі. Вначалі, типа, все хорошо, потім я йду на покой, потім я підключусь. Хочеться полежати, поспати, хочеться в ігрушки якісь поіграти. Не питай мене, чому я без сил в тобі тону, якщо срібло у руці. Згоримо удвох вночі. Ой, згоримо, згоримо у постелі, у постелі. Ми дотла, ми дотла. Срібло на мені і на тобі. Шикарно, Марк, дякую тобі величезно. Сподіваюсь, тебе збилось і не записалось. Розкочуть наші, наші кути. Тіло твоє. Вимикати на запах, на смак. Це точно ми з тобою є. Yeah. Ну мені кажеться, жива басуха сюди чотенько лягає. Так, да, дуже чітко цього вайба. Забираю свої слова назад. Щоб всі пригали і бігали, і плакали. Не забували плакати. Пара. Не питай мене, чому згоримо двох вогні, згоримо двох вогні. Шикардос. Коли сам рука вивчаючи не голоди, не справи, моє перекочали, хорошо виправили. Може, вона нижче буде. Ну, це виходить пісня про ескопізм, типа. Виходить пісня про ескопізм, типа, про, типа, ну, кудись. Бігти, типа, тікати, бо тут погано. Що скажеш, херня? Я думаю, що є великий ти дуже довго потенціал. Думаєш. Ти дуже довго думаєш, щоб сказати, що ні, це було офігенно. Не питай мене, чому я без сил. Я без сил і без голосу. І рецепти на морфін дуже... А пісню «Морфін» назвемо, правда? Ти чуєш, типа, якийсь охуєнний, типа, охуєнну музику, тобі хочеться бідної щось, типа, ну, щось видавати, типа, вкладати в слова енергію, типа, і щоб вона виходила з тебе, типа, тобі треба щось говорити цей час. Кожна моя з нас, якщо серце наш прикрас, то воно колись відчує світло, світло в кожному із нас. Якщо серце без прикрас, то воно колись відчує срібло. Та може бути, типа... Да-да-да-да-да. Да-да-да. О, прикольно. Бачили, де Марк? Дивіться. До прикрас. Давай. О, господи. Ой, як налякав мене. Марк, я так можу з ума зійти. Я ж сказав, що я не люблю. Фільми жахів? Так. А далі можеш далі все ровно робити. О, так, дивись, правильно. А ну так. І це все, що мені так потрібно. Це неймовірно. А такого підкріпитися, щоб мати енергію і далі записувати. Я знаю, що сьогодні нічого не їв. Ми поїмо. Так. Моя улюблена частина ідемо? Програми. Дякую. Ти з нами ходімо. 5 хвилин. У нас же сьогодні ми виграли лакшері. А що ми вважаємо лакшері? То ми і будемо їсти. Ура, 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 ура. А сильно радієш? Понятно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Коротше, пристрій. Відбиток — це коли ти відходиш від биточків. Тобто, жени,
вітає, давай, тікай на випередки світло. Туди-назад, туди-назад, де б я не стала свідком, відбитком. Та-та-та, відбитком. Ну, типу, ось на відбиток. Ні, мені здається, що прикольніше, коли воно ламається в акалай. Ну, поняв, типу, що та-та-ра. Я колись це куштувала, але це був просто жах. Хоча це свині, це свині вушка, по-моєму. Та ні, які свині вушка, це ж таракан. А, я, да. А я просто не помітив. Це яйця! Чи що? Чорні, да. Чорні яйця. Це від чорних курей. Це місце про американських курей. Black Lives Matter. Люд, я знаю, що тобі допоможе дописати. Та все, я вже... Ні-ні-ні, ти подивишся. Є припєв. Короче, ми сюди валимо припєвчик. Да, дуже допоможе. Просто так їсти хочеться, ви просто собі не представляєте. Риби, ще і так? Ще, секунду. Оце, оце. А з чим це рис оце? Ні, оце. Оце, оце смачне. Ну, а ти гострик їш? Ну, сьогодні не можна, бо коли співаєш. Ну, ти каву сьогодні вже. А ти знаєш, що насіння не можна гостити? Да, я думаю. Для зв'язок. Може, ютубчик якийсь подивимось, там якийсь випуск чого-небудь, щось. А що ти дивишся? True Crime історії. Я не знаю, що там. А ти будете їсти тараканів? Я ні. А ти? Да. Чесно? Да. Дивись, якого? Великого. О. Ні, тільки не цього. О, Боже, ні, ні, ні. Я не знаю, теж не можу. Але ж люди реально на ну, живуть в якихось країнах і їдяться. Ну там багато цього білка, ну вони дуже, да? Да, вони корисні. А як ти можеш їсти і думати, і не думати, і їсти його? Як ти можеш? Це одне питання просто. Поцілок на мене. На пиво із другом. І навіть не підозрювати, які скелети вони приховують у своїх шафах. Вони як носій. А хочеш ми так, ти знову, бо я знаю. Прикинь. О, ти зрав, так? Давай. Вау. Ні, Марк. Справа не в тобі, чесно. Це як палички кукурудзяні. Блін. А більшого візьмеш? Я вже уявляю, як лапка там застряла в тебе між зубів. Ну, це цікаво. Це вже. Оце як насіння, я це куштував колись. Так, це як насіння. Ні, всього цього жукає навіть наспір їсти не буду. А в якій руці? Якщо жук, то що? З'їсиш його. Я не буду його їсти, стою це. Давай тоді не жук. Що? Да, все. А це давайте в рулетку так і грати. Тому що в нього два жука. Ні. Ні. Я не буду їсти жука. А просто давай. Вкусив би. Просто да, за. Ні, кстати, взагалі нічого. Ну ти нічого не з'їв же. Ну все, я своє зробив. Я вже для цієї програми стільки всього наробив. А як там всередині? Це кіндер? Там стік від Айкосу. Цей Айкос, реально. Поки ми будемо дивитись True Crime, ви дивіться мультитрек. Спасибі програмі мультитрек, що побудували нас сьогодні. Дали нам такий день, класний. А тобі подобається таке відношення? Ну, яке? Це жуки. Знущаються над нами, да? Типу, приходять, кажуть, що ми тут постійно якийсь цирк устраювали, да? Тебе такі... не дістало? Ну, такий шоу-бізнес, слухай, ну так, ну, це треба ж тримати увагу. Ні, але якщо ти така зірка, що, знаєш, якого фіга зі мною таке ставлення, ми можемо зараз, ну, там, шоу-раннера покликати, сказати. І що? Ну, давайте, типу, нам дайте нам нормальну їжу, класну, борщ. Ні, ну, рисик нічого, кстати. Так виглядають ті, хто виграли в зранку. У нас тут конкурс, дякую. Чорний конверт. Слухаємо та поширюємо українське. Знайди на вулиці людей, заспівай їм рядки з 10 відомих треків українською. Та зупинись, не пояснюючи правила конкурсу. А, тобто, я тебе ношу. Я отак роблю, і людина має доспівати на вулиці. Якщо переходжу, продовжить текст, пісні як мінімум трьома словами, один бал зраховується. Важливо, гра триває 10 хвилин. Виграє той, хто отримає більше балів. Переможець отримує безлімітний бюджет на створення образу для вечірнього шоу і допомогу стиліста. Переможений їде обирати лук до секунду. Ой, тут щось цей помилка, правда? Вова їде обирати лук до секунду. Да, нам підходить. Вова, головне не продуть.
Цей конкурс ти теж постійно програєш? До речі, декілька разів я вигравала, але то був інший. Ми тоді видаляли російське, а зараз трошки вирішили щось змінити. Конкурс. Бо нам придеться їхати на секонд-хенд, а в мене ще нема другого куплета. Ну і зараз в тебе ж є помічник класний. Думаєш, нам разом їхати? Надо поспорити, хто поїде. Да, я гадаю. Разом, ні, чи можемо не залишитися? Ні, думаю, що вам класно буде якраз. Ми вдвох і ви. Ура! Ой. Що ура? Ой, я думав, ви вже вийшли. Ну що, ми починаємо? І одразу, сорі, хто буде це слухати. У нас є 10 хвилин, погнали. Так, 10 хвилин. А, поїхали. Просто цього повернись. Почали відлік, просто. Непогано. Я тебе кохаю. Але не зовсім. Ти розбила серце, не ходи тут. Круто! Дякую, ви молодці. Це клас. Дякую вам. Спи собі сама. Коли біля тебе мене немає. Дякую. Спи собі сама. Коли біля тебе мене немає. Вау, дякую вам дуже. Супер, ви молодці. У нас вже є два треки, супер. Я і друзів розумів, ворогів умів прощати. Бо хрещатик. І тут почне. Бо хрещений батько мій. То хрещатик. Я не пам'ятаю. Ще раз. І просто те ж саме скажи. То хрещатик. Мій хрещатик. Молодець. Дякую. Дякую велике. Ну, три слова ж треба було. Було три. Я тебе ношу в кишені. Біля серця. Я тебе ношу в кишені біля серця. Дякую. Спи собі сама. Коли біля тебе мене немає. Дякую, дякую вам велике. Бо у тебе щось там серце б'ється. Пісня кола. Непогано, три, там слово було. Було. Дякую. Так. Круто, що слухаєте українські дякую. Пісні. Тримай мене міцно, тримай одною рукою. Ти у мене єдина. І ніжно. Ні. Вбивай мене. Супер, ви молодець. Так, дякую, клас, плюс бал. Вітаю. А за вікном. Купа думок, майже весна. О, без підказки! Дякую, гарно. А взагалі купа думок. Дякую. А ця людина нову пісню написала. Ви що будете віднімати бал за творчість? Не думаю, що це в мультитреку таке буде. Ні, не підходь туди. Добре. Ні, не підходь до. Жінка. Ох, юж, просто розложитися було б зараз прикольно. Я і друзів розумів. І ворогів. Умів прощати. Бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Вау, клас, просто... плюс бал, дуже дякую. Талант, є. Ви нас виручили, клас. А люди. Гарно так, гарно так, не. Не знаю. Я тебе кохаю. Але не зовсім. Дякую, молодець. Дівчата-панки, будь ласка, будь ласка. Гарно так, гарно так, не. Чуєш мене, чуєш? Ну, дякую, все, мені подобається. Уночі я тобі. Це ж пісня грає в тебе, ну, як зараз, просто. Уночі я тобі, що я хорошо, окей. Шкода, що я. Шкода, що я тебе? Що я тебе кохала. Чуть-чуть. Кохаю. Окей. Так, за це я відбиваю ці вафлі. Там дежа. Там дежа, там дежа. А далі? Там дежа. Так, ви зараз це програєте. Окей. Цей сон. Мені ще ночі сниться. А нормально. Клас, я вас вітаю, дуже дякую. Ось ваші подарунки. А ще плюс один, дивіться, як ви виграли. Дякую вам. Все, на домовленість. Я один провтик, цієї пісні не було. В списку це я чисто від себе давав. Це за вирокою. Там дежа. Там дежа. Стій. Дякую тобі велике. А за вікном. Майже. Весна. І, Боже мій, як несподівано вона. Супер! Вау, клас, ви просто вітаю. Молодець. Клас, дякую вам, дякую, що слухаєте українською язикою. Так, і вам туди треба, да. Це ви вірно показуєте. Так, да, якщо ви шукали. Маркіс'ян, це тупо, круто. Тримай мене міцно. Одною рукою. Ну, все було, дякую тобі велике. Дякую. А може, господи, секунду. Успокойтесь.
ми сходимо з розуму. Так, ну а як взагалі стан, як погода, як вітер? Добре, добре, добре. Добре. Ми вас запитали, тому що ви як обраний, ви дуже подобаєтесь нам, і ми хочемо, щоб ви далі продовжували займатися кьорлінгом. Ми так, бачимо так, ці прямі трансляції, у вас дякую. Дуже класно виходить. Дякую. Тому вас звати Ігор. Добре. Добре. Так, і зараз треба продовжити. Добре, продовжуємо. Гарно так, гарно так. Так. Угу. Так? Так гарно. Ага, це круто. А далі? А знаєте далі? Пісню, ні? Ні, не знаю. Знаєте? Класного дня. Класного дня просто. Мене просто поглядом вирубили нахер, просто застрелили. Гарно так. Гарно так, не. Що? Можна щось легше? Ну, добре. Ну, а може, що може? Ну, блін, у мене закінчились легкі пісні. Блін, реально закінчились. Але все одно дякую, що ти постояла і витратила на це на мене час. Дякую. 4 хвилини у нас залишилось. Там дежа, там дежа. Дежавю? Там дежавю. Гарно так. Знаєте цю пісню, ні? А ви знаєте, де можна капу купити? Капу? Капу? Да. Де бокса? А навіщо? Ну, да. А, так Даша ходить до бокса, я сьогодні запитував. А ви що? Ну, давайте каву, капу підемо, купимо. Тоді ми з вами не будемо зв'язуватися, бо ви такий небезпечний. Капу купуєте, мабуть, боксом займаєтесь. А я теж, до речі, ось дивіться. ММА. ММА? А, я в боксу. Блін, ну ладно, тоді гарного всього. На здоров'я. Мене вбили поглядом другий раз. Ну все, мені вистачить. Мені Шкода, що я тебе любила сильно, шкода. Неймовірно, просто зачекайте. Ось вам такий малесенький призик. Гарного дня. Мармеладки, так. Да. Капа туди, да, туди. Капа туди. Гарно так, не. Відчувати тебе. Дякую тобі велике, секундочку. Дякую тобі велике. Дякую. Гарного дня. Дякую. Я ж кажу, що я знаю людей, які знають. Даша. О! Привіт, Марк. Привіт. Там дежа, там дежа. Там дежавю. Сон ля-ля-ля наяву. Все. Гарно так. Не відчуваю тебе ніяк. О, супер! Круто! Знаєте. Дякую. Класного дня. Дякую, що слухаєте українську пісню. І тут, правда, не українська, але слухайте українську теж. Дякую. Так, гарного дня. Добрий вечір. Добрий вечір. Да. А за вікном? Майже весна, океан нельзя, але далі що, не знаю. Шкода, що я тебе любила, шкода, це Джамала, о, ні, Джамала. Чуть-чуть по-іншому. Вона... Таяна. Ні. Вона це вона? Ні. Так? Ні. Чесно? Ну, я думаю, да. Ладно. Вона щось про борщ їж мене пийме дешево дні. Це зараховується? Блін, на жаль, не зараховується, але дякую вам. Я вам також дякую, на все добре. Дякую. Добре. Мені досить. Дякую, тримай. Все, мені вистачить. А за вікном майже весна, і далі там що? Так несподівано вона. Во, клас, круто, було. Дуже дякую вам. Дякую, що слухаєте українське, це вам презент такий. Да, це презент, але не дякуємо. Відкривайте. Дякую, гарного вечора. Ага. Все. У нас час, все, ми у нас зробили час вичерпався, 10 хвилин. Але ми зробили да, це, Маркус. Клас. Вау! Скільки? 9 пісень. 9? Ми 9 з 10. Ну, о, це дуже галімо звучить, що ми 9 дуже з 10. Мило. А у мене залишилась одна шоколадка, я роздав 9. Але якщо бути чесним, то одному чоловіку я підказав. Ще одну шоколадку я віддав, коли хтось вгадав пісню, яку я вже наспівував. Але я не зовсім зрозумів правила, що не можна повторювати пісні. Тому якщо сильно-сильно чесно, то в мене 7 людей, які продовжили пісні. А якщо рахувати так, як я вирахував, то 9. Коротше, ми хочемо продати, щоб заробити гроші, і потім не пішком іти, сподіваюсь, не в секонд. Та давай йому мужикам. А що за зйом? А за скільки ти хочеш продати? Давай за 200 гривень. Будь ласка, можна квіти, щоб ви купили? Привіт, будь ласка, це вам. Дольф Лундгрен, привіт. Клас. Для чого мені квіти? Щоб ви купили. Для чого мені? Ми продаємо просто, чисто, щоб радість собі доставити. Так треба сподобати. Чого, що прикалується? А скільки вони коштують? Там 200 гривень. 200 гривень? Так.
Не, ну просто для прикола я можу купить. Дякую хорошо. Вам. Боже, дякую. У вас неймовірний дядя. Короче, давай, мені, давай, потому що я даю, давай. Давай. Куплю цвяти, ой, давай. Клас! Так, ні, Анна, покажи клас. У вас дуже класний, ну, чуть, хто ви? Хто ви, я не знаю. Все, ми родичі вже, ми вже родичі. Так, ми вже друзі. Так, все, давай, пока. Дякуємо вам. І вам дякуємо. Слухайте, супер. Дай Бог. Такого ж яскравого вам. Давайте, не узнали, не все. Так. А ви теж, я вам знаю. Хата на тата, друг. Хата на тата. Ви в хаті на тата? О, Боже! Можна з вами сфоткатись? Будь ласка. Можна з вами сфоткатись? Давайте сфоткаємо. А ви мені скиньте якось. А як вам скинути? А давай, може... А давайте, що у вас? 0,68. Сергій Сапон. Ага. Треба передивитися з вами серію. Подивитись, наприклад. Зараз я вам скину. І пишіть Даші, будь ласка, регулярно. Да. Будемо з вами на зв'язку. Дякую, до побачення. Боже, вам дуже дякую. Все, ми з вами зв'яжемось. Все, дякуємо. Дякую. Все, пока. А знаєте, це що... ж найкращий сезон. Знаєте, в чому прикол? Дуже приду. Дощі так ніхто не помітиш за теплюну. Знаєте, в чому прикол? У нього ж теж був телефон, він міг би просто сфоткати, просити скинути йому на телеграм. А це, я ж кажу, ви будете він... спілкуватися. О май гад, я вже буду. В хаті? Да, да. Ми тепер це законно в рамках програми можемо витрачати, вірно? Так, дивіться, ми нарушили правила спочатку. Але ми їх обіграли. Обіграли. Маркісян! Да. Слухай, ну на ці гроші ж ми ж можемо якось прокачати нашого Нікіту, щось йому купити таке, що він засяє. Давай щось... ми щось йому купимо. Ну, да. Дописала все? Ні, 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 що ні, от зараз буду записувати. Тоді подарунок тобі. Реально? Да. Прям счастливо. Да. Твоя гитара. Клас. Все. Вітаю тебе з гитарою. Клас. Дякую. Ти можеш сьогодні на концерті цю повністю розтрошити, якщо захочеш, так. Да. Клас. Гарна ідея, слухай. Алло, я моє. Свято наближається. Ми зробили це! Ми це зробили! Ми це зробили! Ми це зробили! Зіка знав! Ура! Я тяжкий! Да! Сейчас рефну что-то! Я так понимаю! Підкидаємо! Ну це чисто, щоб було монтажеру, що різати. Я не знаю, що ми виграли. Ми ще не знаємо, чому. Слухай, ми зробили все, що могли. А це просто так, свій прихід? Так, це просто ради нас бачити. Так ні, прикол в тому, що ми 9 пісень угадали з 11. А, 9? А, та ви перемогли, ви що? Ну що не знаємо, але є ще один класний прикол. Ми продали квіти оті, що ти купив. А за скільки ти їх купив? Та це вже не важливо. Ні, реально, за скільки? Та... Ти що? Більше, ніж за 200? Гроші? Треба... Всі ми так переживаємо через ці гроші. Фу, це просто бумажки. Головне, це дружба. Це таксі. Це таксі, так. Да. Оце хороша бумажка. Дави на газе, зможеш поверни. Туди назад, туди назад. Нікуди, нізвідки. Я маю безліч. Тисячі причин. А може запросити на концерт його цього чоловіка? У мене є його номер, бо я йому фотки кидала. Дзвони. Запрошую, така приходить. Дзвони. Сергій, добрий день, пам'ятаєте нас? Так, да, пам'ятаєте це? Да. Це від вас. Оце ви давали. Да. Хочемо запросити вас сьогодні на концерт. Ми знімаємо шоу «Мультитрек», де за день пишемо трек. І це буде зйомка, і це буде повернення вашої кар'єри. Будемо дуже... Легендарне повернення. Да, будь ласка, приходьте. Ще секунда, ну я зіграю ящик. Нестерпна втома проросла до самих скронь. Врятуй мене жорстокого полону, я загубилася у кількості безсонь. Люда казала, давай фіт зробимо. Блять, пісню дописую сама. А нам би тільки відпочити, відігріти без серця. Та як ваші тема. Справи? У нас хорошо, ми тут зробили невеличкий А я чула, ви змінили приспів? Ви що, обрали наші приспіви? Ну ми не то, що, ну так іноді буває в такому творчому пориві. Ми вирішили з Колею, що ви класно. Ви вирішили програти? Що... Киданули нас, так? Да? Прокинули просто. Ми вас накидали, друзі, вибачте. Звітло,
Я чув таку штуку, що думають люди, що ми знімаємо дня три. Реально? Да, що ну, виглядає начебто так все легко. Я вам кажу, ми після цих зйомок... Люди... Я думаю, що поняли, якщо ви подивитесь випуск зі мною, то ви зрозумієте, що... Та ні, всі такі виснажені, просто на монтажі всі такі, знаєш, ми ж спостійно, да? Ех, весело, класно. Ми артисти, а ми такі... О, а як тобі такий басочок, щоб пустити на... Коли я виступлю вже і об'являть результати... То ви вийдете і будете робитися. Ні, диви, це твоя... Я вже можу так пожартувати, ми ж друзі. Але ми вже не друзі після того, що ти видали в нас. Але ми поважаємо твою думку, ти так вважаєш, ти артист, тобі видніш. Ні, по-перше, це була не тільки моя думка, Коля. А, Коля. Коля, дякую. По-перше, ми лишили твою першу фразу. Ми її лишили, ми її не чіпали. Вона є. Да, не сотвори собі куміра. Написала. Не сотвори собі куміра. Там, не питай мене, чому? Ні. Я цю фразу хоч написала. На куплеті ми лишили. Тут що ти саму першу написала. Дуже красиву фразу. Я написала в куплеті пісню. Писала. Це ж потроху треба. Це ж теж, знаєш, цей... От, ну, зараз... Внідряй нас, будь ласка. Я вас внідряю, друзі. Було... Да, просто десь кашель, цей, десь... Цей... Капець. О, ти що, холод буде? Порівняємо? Ляпс. Отак, типа. Записуйтесь на наші курси. До? Ви були розвалені, ви відчували себе трошки надламаним. Але якщо ви пройдете наші курси, ви будете цільохенькі. І в такому образі. Вони ж однакові, Карл. Сорі, у мене поганий настрій, але Сергій мені його підняв, він написав, а якщо можна, то я прийду зі своїм другом. Сереня буде на концерті. Хай буде. Боже, супер. Круто. Приходить. Сподіваюсь, у нього друг класний і не віддаляє його з пісень. Це настоящий друг. Я ще такого не бачив. Тому... Знаєте, люди, що ось так виправляється. Знаєте, вони питалися спочатку, чого в мене нема друзів. Ти все віддаляєш своїх треків, да? Чи в кого ще є питання, щоб до цього бачити? Здорово, Жека! Здрасте. Відправляй демку. Коротше, прийшов розказати вам, які результати конкурсу. Давай. Є гарна новина, ви програли і ви їдете на секонд. Супер. От. Я думаю, що це дуже весело. А скільки вона зробила? Вона зробила 9. А вона з повторами? Ні, вона не без повторів, не все нормально. Ну, пісня топ, головне, що пісня класна. Я сподіваюсь. Мені вже все, мені не подобається. Не подобається? Так, вже. Ну, все, так? Ну, так, типу. Можна було б краще написати, вже можна було б барабани перебити. Я почую її через 3 дні і скажу, ось, так, прикольна пісня вийшла. Поїхали на Трою в Єврошоп. Я зараз наберу Юлі, запитаю. Поїхали. Через тебе Вова з Надією розійшлись. Так, да, я ж покажу, що є така тенденція неприємна в мене, знаєш, у мене поки що рахунок, якщо так рахувати весілля, на яких я виступав, і типу, хто живе до сих пір, і хто вже розійшовся, то рахунок поки що не на мою користь. Тобто твої пісні розколюють людей, так? Ти що, не бачив, він тобто сьогодні прийде цей мужик з другом і веде просто. Ні, і це знову жарт, друзі, це знову жарт, насправді. А який же ж ти містер Бін? Боже, ти мене кружиш, ти просто, я просто таку річ сказав, що можуть мене потім назвати на весілля, я ж цього зовсім не хочу, тому, ну. У мене всі живуть довго та щасливо, окрім Вови Дантеса та Наді Дорофєєвої, вибачте. Оце. А хто розійдеться сьогодні, це ми дізнаємось сьогодні на концерті. Хто сьогоднішня ціль Нікити? Ну, подивимося, я не знаю. А що між вами, кстати? Між нами? Да, о, просто дружба. Ну так тепер і буде. Постійно. Якщо ти сядеш тут, то будеш ти між нами. Марго, а що між нами? Ну, як ми з цієї сторони виглядаємо? Я ж кажу, ми щось там є? Чи? Ну, плюс-мінус. Є якісь сходство, щось. Ну, звісно, жених. Да, вже не перший раз обіймаю так. Так, так. Ну, наречено. Там у нас не зразу поняв. Ти би прийшов, ми б розійшлись?
А, якщо б я заспівав у вас на весіллі, так. Я думаю, що ви б розійшлись, да. Та ну. Та пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Я не буду казати мамі, що мультитрек вийшов. Вона буде дивитися, блін. І буде мені потім стидно, каже. Ну, вона знає, що я матюкаюсь. Ну, вона каже, ладно, коли ти при мені матюкаєшся, коли при інших людях матюкаєшся. Ну, я нічого не змогла з собою зробити. Я перепрошую за забагато нецензурної лексики з мого роту на цих відео. Ну, сказати, що мені прям дуже соромно? Ні, мені не соромно. Ну, вибачаюсь за незручності. Випуск 18+, дивіться без... Блин, я думаю, з ким ти розмовляєш? Просто все, у тебе кукуха полетіла. Йоу, привіт! О, привіт! Вітаємо вас, вітаємо вас. Наче ми не бачили. Це наш шоу-ранер Владислав. Похлопайте за екраном. Ми цього день же ж не бачились ні разу. Так, так. Як справи? Класно. Сподіваюсь, будуть краще, коли ти скажеш результати. Нервово. Наскільки давно ти був на секонді? Ну, давно був ще студентом. Я був студентом 11 років тому. Так, збираємо демочку і кидаємо нашим прекрасним хореографам. Даша з Марком набрала 9 балів. І що, не виграли? З 11. А Вова набрав... Я так хвилююсь! Сім! Так я! Є! Молодці! Це буде гарно! Це буде друзі, команда! Дай тебе! Сорі, я згадала, що він виграв мене з пісні. Ура! Видно, як я дуже хотів на секунд. Супер, я так радий. Так вони ще заробили гроші, щоб ми туди доїхали. Так. Гей, згоріла моя хата. Гей, не можу більше спати. Здорово! Да, давай, давай, щось, хтось хоче дати копеечку якусь, може бути. Оскільки сьогодні знову є порушення. Які? А такі, що ви за свої кошти їхали в метро. Ну, Вова не чітко читав правила, як ми могли зрозуміти. Ви сьогодні з Вовою навіть не придумали ніяке покарання, хто програє. А я його для вас придумав і надіюсь, що на цей раз програє саме Даша. Чого? Тому що ти весь час... Не виконуєш правила. Що ти знаєш? Не, хто ж я хочу, щоб ти виграв. А я що маю за це відповідати? Та ні, я хочу, щоб ти виграв, вона програла. Я перший день я поняла тебе. Ні, ладно, ладно. Зіграєш? Wild say only fools rush in. Ось строє. А я не знаю, пам'ятаю. Там, соль точно десь. Better wise man. Wise G. I am. Прошу. Дякую. Who the fuck is the police? Ой, вони повертають? Є покарання, я думаю, Вові також треба його озвучити. В цьому стаканчику не кава, а от ті якраз таргани, яких ви сьогодні не з'їли, на жаль. І той, хто програє на сцені, те, що знаходиться в стаканчику, повинен з'їсти. Ну, а тут їх не зовсім... Не зовсім мало. Ого, ану. Дивись, хоча... Фу, я не все, я не буду. Ти зможеш, а ти будеш їсти? Ти ж виграєш. Никита, да. Ну, ми ж не віддамо нашу дівчинку. Ми маємо виграти, да. Ми, якщо що, не переживай. А ти ж допоможеш Даші, якщо що? Ну, з Никитою ми зможемо. Звісно, у нас таке... Щоб не торкалося. Тут багато людей дуже, бачиш? Є Нікіта, є ти. Тут три таргани. Три таргани, це ти про нас? Подожди, а так, почекай. Ти про то, в чому я могла б бути на цю пісню? Та щось зайдемо, що Бог там дасть, знаєш, ні, що не йде. Ні, давай хоча б шукати в який фасон. Ну, давай почнемо, пошукаємо, типу, якісь штани нормальні. Можливо, чорні? Цікаві, типу. Чи не чорні? Та чорні. Ну, взагалі все чорне, в принципі. Казав щось про вали, там щось, типу, там нічого не вміє. Все нормально. Все нормально. Забудь. Я вже не почав переживати. Я думав, що він скаже, за те, що ви поїхали в метро, то на секонд їдете ви. Я вже думаю, знаєш, ну, по класиці жанру так буває. Ти сьогодні виграєш? Я сподіваюся на це. Ну, ти виграєш! Ніяких тараканів! Нікіта, так, таракани ні! Так, тарганам ноу. Ми будемо сьогодні їсти, як нормальні люди, потім на вечері. Ми були в центрі, у нас фінальна локація в центрі, буквально в 10 хвилинах пішки йти. І ми поїхали на Троєщину, щоб купити... А ти зараз відпочиваєш, дивись, немає цієї...
немає Даші. Суєти. І це мені подружка порадила. Якщо там нічого не буде, то валимо все на мою подружку. А чим займається твоя подружка? Сешку перепродає і працює в Пумні касиром. А це не, вибачте, не наєб***о? Ні. Ну, купувати секонді і продавати втричі дорожче магазин? Ні, втричі. Два. Ні. Ну, напевно, вдвічі, але типа, це двіжуха про те, що ну, вона прикольні, реально класні речі знаходить. Ні, це є так, да. Типа, що суть в тому, що ну, типа, є люди, у яких типа, є талант до того, що от реально вони заходять, і вони бачать, і вони там, не знаю, ну, в мене подружка я там... Я одразу бачу. Да, ви да. Приїхали? Я сподіваюся, що нас зараз не поб'ють, типа, а у вас є дозвіл на зйом попових, то... Привіт! Як справи? Нормально, ми йдемо на секонд. А, ви вже все знаєте. Я телефоную по ділу, насправді. Ми ж з тобою не уклали парі на початку. І є класна умова. Так, ну, класна тобі... умова. Треба робити янгулят на снігу. А, це вже було. Та людина, яка бачила. А, треба випити з яйцями цей стак... А, теж було. Ти бачиш, який ярий просто... фанат шоу? Просто. Я фанат. Зупинить його? Я все бачу. Коротше, хто програє, потрібно буде з'їсти ну, тарганів таких засмажених. Одного хоча б. Супер, мені подобається. Реально? Мені теж подобається, тому що я взагалі супер впевнена, що ми виграємо. Тому що ти реально, якби почув цю пісню, ти би просто здивувався і сказав, віддайте нам її, будь ласка. Опа! Щось ви там під дощик ще попали, я бачу. Та що? Mm, так жаль. Ти взагалі, думав, у вас я... там ще й дощ, знаєш, типу, ні, взагалі ну, вам одно... погано. Да, ну я ж хоча б його не, не вимкнув, коли він почав сказати щось. А ти я взагалі взагалі, конечно... так говорю. А, я поняв. То він такий, я хотів передати свою. Ну, на повечому він образився дуже на тебе. Так. Та я це думав, було... що він вже на тебе, на мене? Ну, на, да, за дощ. За що? Ну, що він не любить, ти ж не знав цю історію про дощ. Я вже так, такий потомлений, чесно вам скажу. І я так сподівався, що ви виграєте, от правда. І я вам дуже вдячний. Ну, я так. Реально навіть трошки жалкую, що я вас вирізав. Це взагалі так жахливо. Ось так же. Виступу 2 години, у нас вже готова пісня. Але не готовий лук, тому лук, погнали. Поїхали. Поїхали. Блін, але ми не попрощалися з Колею. Ну ладно, це так уже. А, да. Можна буде, я Джоні запишу. В смислі не попрощались? Ні, ні туди, не взуття. Погнали. А де жіночі все? Ну це? Це там під дощик. Ще попало, я бачу. Всім вам не на концерт. А мені подобається. Ми пройдемо повз. Ну, просто... Привіт! Привіт! А у нас обмаль часу, я але у нас класний артист, і йому треба такий самий лук. Червоний. То любов, а чорне – то жлоба. Вау! Давай вау! Як тобі? О, давайте перший. Я в цьому був, весь день ходимо. А. Так, треба збадьоритись. Я взагалі не люблю по магазинам ходити. Ось топік, до речі. Любим. Диви. А чо? Три, два, один. Ну, от, типа, я йду, звідки я вийшла, звісно. В такому луці. А, ну, підкажете, де тут брюки, штани? Потрібні штани дуже, ну, я хочу якісь класні, вельветові, можливо. Не знаю, не підкажу вам, напевно, не знаю, там, напевно. Ну, добре. Можливо, ось є щось. О, Боже, ви сходите! Або, або! Я поїхав відрядження до Києва. Так? Дуже багато скіні, типу. Вечірніх ностальгів, я теж. Так, штанів немає, так, ні, так? Ну, добре. Ну, якщо подзвоните, якщо знайдете, а добре. Я... 099. Ну, почекайте, ви самі набираєте. А в мене немає, де в мене? Давайте, записуємо. 099. 5. 5. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Марк.
Добре. І ви видалюєте. Даша, вибач. Буває. Так, ну я за що нам. На 589,60. Супер. Карти можна? Так. Це найприлічніше, що давай я знайшла. Давай візьмемо. А ми зможемо пушап звідси, Дан, вірно, дістати? Ага, блядь, дивись, він дістається. Все, давай, брате. Вау! Ну що, я думаю, що з цим все зрозуміло. Пішли, спробуємо ще раз пошукати штани. Може, пошукаємо з низькою посадкою якісь, типа. Ціни підійдуть? Підійдуть. Є рімень? Ну, знайдемо. Бомба. Дякую, до побачення. Дякуємо. Можна з нами сфотографуватися? Так, можна. Черги стоїмо. Ні, ну прикольно дуже виглядає. А у тебе ключів немає? Я не маю. Тоді ми не встигнемо. Тобі. Стай. Напроти, напроти. Ти б хотів померти старим чи молодим? Я часто хотів би жити вічно. Але старість, по-моєму, така страшна річ. Та ні, дивлячись, як ти провів молодість. Ні, звісно. Ну, в плані здоров'я, типа, воно ж підводить жесть. Ну, знов-таки, вже... скільки ти заробив бабок, щоб нормально себе прокачати в старості? Ми вирішили йти пішком через те, що дуже великі затори. Ти впевнений в своєму виступі? Може, символ удачі? Ну, давай, удачі? Ну тобі не шкода витрати на мене? Ти понесли 200 гривень. Ну, я ж питаюся. А чому її? Ну, по факту, ти ж мені квіти купував. Ідемо з нами якийсь символючок для тебе, щоб ти виграв сьогодні. Ну, давай, давай. Ти думала колись про заповіт? Ну, от я думав, що я колись, коли буду вже старим, напишу заповіт. А зараз ми живемо в війні, і я розумію, що треба написати зараз заповіт з паролями, з усіма, з усім, бо ну, ніхто з моїх близьких не отримає, ну, типу, ні гроші. Якщо ти не напишеш заповіт, то, типа, ніхто... Ну, наприклад, да, ну, типу, ну, мама може. Ну, це я хотів би, там, щоб, якщо там Даша щось отримала, знаєш, там, знала паролі від карт, від карток, могла зняти. Із Інстаграма. Від Інстаграма, типу. А що є таке щоб на удачу? На удачу, да. Так. Що, причепити можна було на піджак? А оце? Ось такі візьміть. Давайте. Все. Ідеально. Дякую вам величезно за знижку, за все. Бережіть да, себе. Дякуємо вас. Тримаєш? Доброго вечора. Сюди. Сюди, добре. Я Міша. Я Люда. Здорово, Міша. Приємно. Привітики. Ми ж не відчуваємо. А ви на вдачу можна потерти вас? Потрібно на вдачу, будь ласка. На вдачі. На вдачі треба не потерти. А, все, да. Все, бо у вас тут така аура точно, точно класна. Все, у нас є камінчик на вдачу. Ну, хоч щось, ну... Труси, все, да. А в нас немає шорт, да, ніяких, жодних. Вообще ніяк. Прикол. Якщо паска не буде, можна... Є шнурки, можна зняти. Дай мені тільки свої. Даша сказала цю фразу. Приблизно стільки, скільки ти казав, це жарт. Да. Може навіть більше. Походьте, друзі. Всім привіт! Всім доброго вечора, добрий вечір. Добрий вечір, раді бачити, всім привіт. Ладно, без розуму. Друзі. Фух. Раджу всім, у кого мокра голова, витирати її потім. Ну, отак прикольно. До речі, тобі дуже класно. Ти мені ці передала? Я думав, твої джинси ти мені. Ти в них не влізеш. Хто тобі це сказав? Ну, я можу дати тобі. У мене маленька попка. Так, не по-братськи, ти мені свої не віддала, ти мені дала... Хочеш, я дам? Вже я... Ну, вони ж вільніші. Одна. А я хотів би, щоб воно щось трималось десь. Продовжуємо мінятися. І ризик нині стверджує причетність, і сам ризик повертає душу.
У нас є варіант темної поруки з мокрим волоссям на сторону. Якщо ти хочеш. От я хочу зараз можна прикласти, приміряти. Тому що там я написала класно посногу, де ти багато волосся будеш рухати, і воно буде прикольно обличчя падати мокрим. Ми з цього можемо. Чи ти себе відчуваєш в цьому чи ні? Ось воно. Якщо б я вже волосся, то я... На іншу сторону, так? В цю сторону? Угу. А по-друге, не знаю, мені чоловіка типу, подобається, я тільки відрізаю. Своя, так? Угу. Ми так розумно вирішили всі питання, скажи. Реально, сухий шампунь сушиться. Його треба видувати з волосся. Отак. Непогано. Один, два, три, let's go! Дякую, що ви звітали на зйомки потужного шоу «Мультитрек» сюди, в «Інкібар». «Інкібар» — це класне місце, класний музичний простір. Сьогодні я весь день мав честь працювати з потужною артисткою. Настільки вона потужна, що вона зняла з мене останні штани, реально. Це не мій лук, не в якому я був весь день. Ми настільки стали близькими, що вона буде сьогодні виступати в моєму одязі. Я сподіваюся, що вам цей трек, який вона презентує сьогодні, який написала за 12 годин, вам настільки сподобається, наскільки і мені. Тож, прошу дуже сильно зустріти Лілу 45! Торкаються землі у злітах, вези у вирі, повернемось по весні. Над прірвами, розв'язками, трасами, не помічаючи ні голоду, ні спраги, ми передбачали катастрофи і поразки. Світ розставляв на нас капкани і пастки, і кожен з нас хоч раз дивився за рубіж, сльозами омивав могили, кладовищ, та нам би тільки відпочити. Останній вагон поїхав із минулого життя. Я махну йому рукою без вечірніх ностальгій. Мої стопутки, фантомні волі і рецепти на морфін.
І ризик нині стверджує причетність. І саме ризик повертає до життя. Мій стрес відчує будь-який електрик. Торкнись, не бійся, я на вістрі у ножа. І ще секунда, ну я зіграю ящик. Нестерпна втома проросла до самих скронь. Виступ неймовірно яскравого, талановитого, класного. Я б додала ще купу слів. Але якщо чесно, тут всі слова зайві. Просто зустрічайте Нікіта Алексєєв! Стало темно навіть вдень, з висоти захмарили не світло. Погляд стомлений хоче, час невпинно так тече, а з тобою бути так потрібно. Зникнуть наші дощі, як час ріпало тощі. Світи, світи мені, зоримо двох вогні. О, не холоднішні дні, зникнуть наші дощі, як час ріпало душі. Ти світи, світи мені, зоримо двох вогні. Кожному із нас, якщо серце без прикрас, то воно колись відчує зріпо. Потих, що ти над Бог, а лі тільки ти і Бог, і це все, що мені так потрібно. Зникнуть наче дощі, як щас ріпало душі. Світи, світи мені, зоримо двох вогні. О, не холодніші дні, зникнуть ночі дощі, як час ріпало душі. Ти світи, світи мені, зоримо двох вогні. Час ріпало душі, ти світи, світи мені, зоримо двох вогні, о, не холодніші дні,
Дякую вам всім, дякую. Ви тільки що послухали два потужних треки, які написали за сьогоднішній день Лілу 45, Микита Олексіїв. І це, мені здається, дуже круто. Але хтось з них сьогодні переможе і отримає 50 тисяч гривень, які може задонатити на потреби ЗСУ, на той фонд, який захоче, чи на ту бригаду, яку вважає за потрібним. Ви теж можете задонатити, ви теж можете задонатити. Як? Ставте лайк, а ми цей лайк перетворимо на гривню і будемо донатити за вас. Отже, давайте ми вже запросимо наших шоуранерів для того, щоб зрозуміти, хто ж все-таки виграв. І як? Як це буде зараз з'ясовуватися, хто ж переміг? Оплески, Влад і Женя! Йо, гайз, добрий вечір. Ми дуже раді, що ви сьогодні прийшли. Ми дуже раді, що ви нас сьогодні дивитеся на Ютубі. І це наша п'ята серія проєкту «Мультитрек». Ми сильно вас полюбили, ми хочемо випускати більше серій, ми дуже стараємось. Надіюсь, це видно по нашому шоу, по нашим крутим ведучим і по нашим крутим зіркам. І по нам. Да, і по нам. І по вам точно. Так, а зараз нам треба обрати переможця сьогодні. Оскільки ми в такому прекрасному закладі, і я бачив абсолютно всі сьогодні пили якийсь коктейль чи якусь рідину, ми придумали прикольний спосіб. Ми взяли величезні-величезні стакани, і що залишилось в ваших бокалах, ви зараз виливаєте ці стакани. Звичайно, хто набере більше рідини, той переміг. Оу! Я в шоці. Якби знала, я би вже щось собі купила там. Ну, давайте. Тобто буде дві склянки. Одна за Олексєєва, інша за Лілу. Правильно? Так і є. Будь ласка, бармени, можете піднести наші стаканчики? Дайте мені 2 літри. Ні. 7 літрів Бейлісу. Будь ласка. Let's go! Давайте. Сюди Лілу, сюди. За Микиту. За Нікіту, будь ласочка. Підходьте до нас, у кого є рідина, просто підходьте. Та всім шкода просто свою рідину. Нікіта такий красапєта. Мені подобається, як дехто питає, хто де, і перед тим, як налити, допиває. Не просто... допивайте, лийте все, що є. Ну. Нікіта такий красапєта, ви бачили, який він красивий взагалі? Я просто в шоці. Ось за нього можете проголосувати. Народ, аплодисменти артистам! Ти така супер, йо-моё! Молодець, ти молодець. Ти як захотіла, так і зробила. Клас, супер, лайк і все таке. Чуть-чуть. Замовте з коктейлі, у вас є час, я відтягую. Ви бачите, як я тягну давай, час. Давай, щоб ми просто до вечора не... Ой, до вечора, до ранку не стояли. До вечора, ти думаєш зараз скільки? На мочені часу, знаєш, назад. Ти за Нікіту. Супер, ти молодець. Люди, мені здається, ходять в туалет, просто в склянки наливають воду. Повертаються назад. Дуже... Все. Зупиняємось. Чоловіче, а ви за кого зі своїм бокалом? Може ви за Нікіту випадково? Перелити все сюди. Оплески! Панове, а можна я попрошу вас поставити на підлогу, щоб оператори могли точно зняти кількість? Та ну йошкін, це із-за того, що тут багато всього плаває, воно піднялось, як у ванні, знаєте, коли лягаєш в ванну? Поки Даша бореться з правдою, я хочу подякувати Нікіті за те, що він неймовірна людина, дуже добра, дуже весела, і написав офігенний трек, який точно вам сподобається і будете його чути на всіх платформах. Але сьогодні 50 тисяч отримає Лілу! Тримай мікрофон, кажи, куди, що і як. У мене є збір, який я намагаюся закрити. І тепер у нас на зборі, завдяки вашій передачі, 500 000 гривень. Лілу, ми тобі дуже сильно вдячні. Я хочу запросити до нас Нікіту Олексєєва. Давайте підтримаємо. Нікіто, дякую тобі за офігенну конкуренцію. Я тебе обожнюю. Даш, ти сьогодні протягом шоу придумала покарання з'їсти таргана, але через те, що я переможець, давай пару ковточків, будь ласочка. Серйозно? Давай, це, ну, це краще. Замість того, що... З'їсти таргана, реально, пару таких хороших ковточків зі своєї скляночки. Ну давай! Якщо чесно, ну, це не вперше. Дайте трубочку. Давай звідси, давай тобі дам, на.
Я тебе зараз ударю. Це вже кінець програми. Дякую вам, що ви додивились до цього моменту. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі. І дивіться, підтримайте культуру, а ми будемо підтримувати далі разом з вами армію нашу, наших захисників і захисниць, завдяки кому ми взагалі це все робимо. Таш, давай! Щоб теж пару слів, дякую вам величезно. Хочу, щоб ви подякували першій переможниці. Ще раз, красива, талановита. Поаплодуйте самі собі, ви будь класна публіка. Все, всім дякую. Це був класний день, класна зйомка, класна мультитрек, класне, це супер. Джоні? Навіщо ти це зробив? Ти що? Не хвилюйся, ти так. Навіщо, Джоні? Навіщо? Ти залишаєшся. Ти залишаєшся в мультитреці. Не хвилюйся. Ти тотем цього шоу. Не хвилюйся. Я тут лише для того, щоб сказати головний секрет цього вечора. На каналі Мультитрек скоро вийде нове шоу «Мультипотяг». Чекайте. А зараз ми з тобою залишаємося на мультитреці. Це ж радість. Це небеса. Це треба танець, треба танець. Це гарна новина. Ми з тобою на каналі залишаємося, да. Yeah.